Вітаємо! Ми – здарниці. З перших годин війни ми тримаємо фармацевтичну оборону України. Ми робимо ліки. Сьогодні ліки такі ж важливі, як і зброя. Підтримуємо українців у найкритичніших ситуаціях у гарячих точках. Допомагаємо МОЗ, ЗСУ, госпіталям, волонтерським організаціям. Працюємо, щоб нація залишалася здоровою та сильною. Разом переможемо! Дарниця – на варті фармоборони України. Добрий день, шановні учасники. 16:00, тож час починати. І давайте перевіримо, будь ласка, зв'язок з вами. Вітаю, Олена Олександрівна. Олена Олександрівна вийшла в ефір. Вітаємо всіх учасників, всіх, хто доєднується. Давайте перевіримо зв'язок. Знизу знаходиться чатик. І, будь ласка, відправте два плюсики, якщо ви зараз бачите нас, якщо ви мене зараз чуєте. Відправте, будь ласка, два плюсики. Олеже Сезонтовичу, вітаю вас. Вітаю, друзі, вітаю. Так, є плюсики, є, чудово, чудово чути, видно, чудово, прекрасно. Люди до нас доєднуються, ще вітаємо тих, хто тільки що доєднався, перевіряємо зараз зв'язок. Два плюсики, будь ласка, в чатик. Один плюсик за те, що видно, один плюсик за те, що чутно. Два плюсики відправляйте. Чудово, поки ви відповідаєте, зараз дуже добре, що все видно, чутно. Якщо будуть траплятись проблеми якісь технічні, то перезавантажуйте сторінку і вони мають зникати. Це буває дуже часто, коли є перебої з інтернетом, або може у вас на вашому пристрої вже кеш, так би мовити, кеш назбирався, перезавантажуйте сторінку, і це буде допомагати майже на 90% случаїв, коли зависає зв'язок або зникає звук або зображення. Якщо це не буде допомагати, будь ласка, пишіть в чатик. Я технічний модератор, мене звати Дмитро, і я буду вам допомагати вирішувати ці технічні проблеми. Добре, дякую вам за відповіді. І, будь ласка, скажіть, чи ви бачите зараз на екрані велике поле, там, де зараз є заставка сьогоднішньої події. І от, якщо бачите, одиничку відправте в чатик. Це та частина трансляції, де будуть відображатись презентації сьогоднішніх спікерів. І хочеться, ага, є один-один, доброго дня. І хочеться, щоб переконатись, що ви все будете бачити, і нічого від вас. Так, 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 так. Добре. Чудово. До нас ще доєднуються люди. Вітаємо вас, перевіряємо зв'язок. Добре, якщо виникнуть технічні питання, пишіть, будь ласка, в чатик. Також використовуйте чатик для того, щоб задати питання нашим сьогоднішнім спікерам. Сьогодні за програмою буде дискусії, вони відбудуться після завершення презентацій. Тому, будь ласка, в чатик пишіть ваші запитання, ваші коментарі. І також вітаємо Наталію Пряникову в студії для початку вебінару. Попросимо Наталію розпочати цей вебінар. Наталія Пряникова, президентка благодійного фонду «Рімон». А я виходжу з ефіру і буду слідкувати, щоб все технічно було гаразд. Гарного вам дня! Вітаю, вітаю всіх. Дякую, Дмитре, за початок вебінару сьогоднішнього. Вітаю Олегу Сезонтовичу, вітаю Олену Олександрівна, вітаю всіх учасників, яких в нас вже в ефірі я бачу понад 200. Дуже рада, що в нас така широка аудиторія, тому що та тема, яку ми сьогодні будемо піднімати, вона не просто актуальна, а, на жаль, мабуть, стосується взагалі кожного з нас, хто є в ефірі, і кожного того, хто є поряд з нами. На жаль, ми живемо в такій ситуації, коли цей ПТСР в тій чи іншій ступені, в тому чи іншому ступені, я думаю, що кожного з нас стосується. Ну і, звісно, ми маємо бути здорові для того, щоб допомагати нашим пацієнтам. Сьогоднішню нашу тему «Пацієнт з посттравматичним стресовим розладом. Як вчасно виявити та ефективно допомогти» розкрити
провідні спеціалісти, провідні фахівці в цій галузі. Це Олег Сазонтович Чабан. Я думаю, що ви чудово знаєте наших сьогоднішніх спікерів, але, користуючись нагодою, хочу представити ще раз їх. Олег Сазонтович – доктор медичних наук, академік Академії наук Вищої освіти України, професор, завідувач кафедрою Національного медичного університету імені Богомольця. І Олена Олександрівна Хаустова, доктор медичних наук, професор кафедри Національного медичного університету імені Богомольця. Я також хочу подякувати нашому сьогоднішньому партнеру, компанії «Дарниця», яка намагається з самого початку цієї непростої, цього непростого періоду в нашому житті допомагати в різних проєктах, перш за все в забезпеченні, вчасному забезпеченні лікарськими засобами і підтримкою таких освітніх програм на найбільш актуальні теми, в тому числі і сьогоднішнього нашого вебінару. Хочу подякувати від організаційного комітету нашому партнеру, компанії «Дарниця». Ну і передати слово нашим спікерам для привітального слова і для початку сьогоднішнього вебінару. Прошу, будь ласка, Олега Сазонтовича, Олена Олександрівна. Дякую, Наталі. Дякую, звичайно, компанії «Дарниця», яка організовує. Це не перша наша зустріч, це давній наш партнер, ми давно співпрацюємо. Ну, тому що хороші препарати випускають та ще підтримують хороші освітні проекти, тому ми з радістю долучаємося до співпраці з «Дарницею». Це, ще раз повторюю, не перший раз. І дійсно, час затребував саме цю тему говорити, і на превеликий жаль, я розумію, що ми будемо про неї говорити ще багато-багато років. Не одноразово, а багато років, навіть по завершенні війни. Так вийшло, що «Дарниця» запросила нашу кафедру, тому що і я, і Олена Олександровна представляємо одну кафедру. Але якраз зараз на нашій кафедрі зійшлася вся ця ідея медичної психології, психосоматичної медицини, психіатрії, психотерапії. І на нас просто навалилося величезний пласт роботи, як безпосередньої роботи з пацієнтів, так і навчання. От цей проєкт, який ви зараз бачите, це якраз є навчання. Ми хочемо дати вам якісь знання, і ми орієнтовані дати вам і теоретичні знання, тому що ми займаємося і наукою до того, що я зможу сказати. І, звичайно, в силу нашої практики ми будемо вдячні, якщо ви почнете нас щось запитувати, те, що вас цікавить, те, з чим ви зустрілися. І якщо це не буде охвачено в презентації, бо за один раз прочитати все навколо посттравматичного стресового розладу неможливо. Хоча ми з Оленою Олександрівною були дотичні до роботи, не дотичні, а були реально в робочій комісії Міністерства охорони здоров'я, яке написало клінічний протокол по посттравматичному стресовому розладі, там багато сторінок, дуже багато матеріалу. І так ми над ним працювали кілька років. Ну, уявіть, що ми зараз за 2 години перекажемо все, що ми робили кілька років, та ще й появився в нас колективний досвід. Але це потрібно, і ми з радістю до цього долучаємося і готові передати якісь свої знання. Ну, я думаю, Олена Олександровна ще доповнить, і ми далі почнемо. Дуже дякую, Олеже Сазонтовичу. Мені здається, головна проблема, яка виникає у лікарів соматичної практики, це такі певні побоювання, певний страх. Якщо не знаєш, що то за ситуація, то й не знаєш, як пацієнтові допомогти. І я думаю, що наша сьогоднішня зустріч може не повністю відобразиться у вашій пам'яті як вже чіткі критерії, але ви завжди зможете відкрити певну літературу, відкрити протокол, відкрити, може, знову наші записи, а їх дуже багато, в тому числі і на сторінці нашої асоціації Всеукраїнської асоціації психосоматичної медицини, або ви можете зайти на сторінку нашої кафедри, там теж можете побачити записи. Я маю надію, що Олег Сазонтович в своїй лекції обов'язково ще нагадає про ті ресурси, де ви зможете якби свої знання поповнити. А сьогодні я бачу нашим першим завданням це показати, що це люди з соматичними проблемами, які мають певні психологічні проблеми і, може, психічні розлади, які приходять до вас по допомогу і можуть її отримати, і ви можете цю допомогу надати. Дякую. Ну, певно, давайте починати.
Так, я також вважаю, що треба починати. Наталія, ну що, можемо ми стартувати? Так, прошу, будь ласка. Тому що ми люди дисципліновані, дотримуємося часу. І я знаю, що Олена Олександровна ще сьогодні другий захід, свій захід. Можливо, я затримуюся на сесію запитань-відповідей, ми її відпустимо, тому що, повірте, ми з однієї кафедри робимо одну роботу. Я знаю те, що вона знає, і вона знає те, що я знаю. Добре, друзі, тоді я, мабуть, почну дотримуватися свого часу. Думаю, моя презентація вже на екрані. Так, для запитання я уточнюю. Ви бачите мою презентацію, так? Так, презентацію бачимо. І я перелиснув один кадр, ви також його бачите. Так, все супер. Це. Тепер можете не говорити, я буду говорити. Прошу. Друзі, ну що, ми розуміємо, що ми зустрілися не з психіатрами. Хтось, можливо, із психіатрів і затисався в цю компанію. Ну і слава Богу, тоді ми будемо не вдвоєм, а втроєм чи вчетвером. Але все-таки ми орієнтовані поговорити сьогодні з вами, лікарями-інтерністами. І от оцю ідею, яку висказала Олена Олександрівна, не боятися побачити вчасно. Але одночасно не піти по, знаєте, такій соціальній моді. Раз є велика біда під назвою війна, значить є дуже багато психічних хворих, психічних розладів, людська психіка нестійка. Кого не візьмеш, особливо тих, хто побував на фронті, він вже має якісь розлади, там посттравматичні стресові розлади, острі психози і так далі. Це не так. Отже, побачити, не перегнути палку, але якщо вже побачив, то надати допомогу, вчасно надати допомогу, щоб не сформувати в ньому психічний розлад. Тому ми сьогодні, загальна тема наша буде ознайомити вас з посттравматичним стресовим розладом, можливо, як головним, хоча він буде займати невеликий відсоток, але він найбільш ілюстративний і найбільш демонструючий те, що називається дистрес. Бо війна – це є дистрес. До стресу ми всі готові. А посварився в черзі – це стрес. Двійка в школі для учня – це стрес. А от прилетіла ракета – це дистрес. Бабахма, сидиш місяць в підвалі – це дистрес. До цього готовим бути не може. І тема, яку я вибрав, запропонував Дарниці, вони погодилися тут же, це от ідея ПТСР і його наслідки – вчасно побачити, ефективно допомогти. І, власне, що ви, як лікарі-інтерни, можете побачити, тому що ці пацієнти в першу чергу будуть у вас. Конфлікт моєї зацікавленості, література, яку написала наша кафедра, звичайно, ми зараз пишемо і вивчаємо, займаємося наукою, не просто пишемо, а займаємося наукою, і ми реагуємо на вимоги часу, займаємося посттравматичним стресовим розладом, пишемо велику монографію, але вже навіть та література, яка випущена, яку ви можете закачати з просторів інтернету, причому інколи в непоганій якості, от, наприклад, тривога, депресія, ціла серія «Практична психосоматика», нашої асоціації депресія, діагностичні шкали, обов'язково зайдіть сюди. Не тому, що там звучить прізвище Чабан, а тому, що, по-перше, видавництво зробило повний доступ до цієї книги, до цього практикуму з підвищення стресостійкості. Тому що все охватити за одну зустріч я не зможу. Ні я, ні Олена Олександрівна. Це, скоріше, перший крок – вручити вам щось, якийсь інструмент, а потім розвивати цю ідею прицільно, наприклад, до ПТСР і кардіологія, ПТСР і гінекологія. Тоді вже будемо якось трошки спеціалізувати, чи педіатрія. Ну, поки що ми будемо говорити про загальні речі. Тому багато яких речей освітлені в цьому практикуму, які ви можете закачати, пройтися по сторінках, по його схемах, по практичних навиках і так далі. Або ось ця книга, яка вийшла ще в 2015 році, в непоганій якості. Також, ви бачите, тут два автори для вас уже знайомих, сьогодні з вами зустрічається Олена Олександрівна і Чеба. Або, повірте, це не нарцистична річ, але я підвішую там достатньо багато яких своїх виступів з конкретними рекомендаціями, які відносяться під загальною назвою «Війна і психіка». Там війна, психіка, діти, похилий вік, короткофокусні психотерапії і так далі, і так далі. Ну, заходьте, багато чого там точно так же можете знайти за цим QR-кодом чи за посиланням, яке стоїть. От зараз я вам показую одну штуку, яка мене навіть, чесно кажучи, розсмішила, хоча сміятися вроді нема чого. Я, як завжди, коли до чогось готую, використовую платформу, саму широку платформу пошукову Google для того, щоб знайти. Але Google
Це така штука, яка враховує те, що питали до мене. І, відповідно, вона запобачливо, передбачливо починає тобі підказувати. От я запитав Google, коли? Я вже навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я хотів уточнити після слова «коли». І Google дуже передбачливо доповнив, що зараз запитують. Хоча я хотів іншого. Гляньте, я запитав «коли», він запитав «коли». Друге, коли найчастіше запитують, коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна в Україні? Коли закінчиться війна в Україні 2022? Коли скова? Количество танків в Росії? Хороше питання. Якось я над цим не задумався, аж самому задався. Я подумав, а ну давай я Google випробую, що ж все-таки зараз найбільше запитують, щоб зрозуміти, в якому соціуму ми живемо. Хоча я ж нікуди не дівся, я в Києві знаходжуся і консультую, і працюю, і викладаю. Я почав Google запитувати далі. Я почав запитувати далі, і він мені почав підказувати. Я поставив запитання, чому появилися підказки. Чому? Чому я живий? Класне запитання. Чому являєшся мені у сні? Я думаю, о, треба щось вивчити, якусь пісню, мабуть. Чому так зорі запалали? Чому розплетена коса? Ну, мабуть, якщо сидять довго в бомбосховищі, якраз ця пісня найбільше здружує людей. Чому не працює Дія? Ну, чесно кажучи, вона в мене працювала. На слово «як» на запитання він підказав, як отримати допомогу від ООН, як умру, то поховайте, якось сумновато. Як от, я, але тут же, як отримати гуманітарну допомогу? Ага, значить не помру, треба ще допомогу отримати. Як зареєструватися в Дії? Значить вже працює Дія. І нарешті, як отримати дозвіл на зброю? Класний час ми живемо. В принципі, в який час ми живемо? Ми живемо в час, який сказав відомий психолог, дуже відомий психолог Роберт Емонс. І сказав, що ми живемо в столітті травми. Слово, яке стало можливо після пандемії COVID, там було локдаун, ізоляція, COVID-19 стали популярними словами, але це не було слово століття. А от словом століття можна назвати слово травма, тому що в мові воно зустрічається, описуючи практично будь-які події, які відбуваються в світі. Травма – це страшна річ. Страшна не лише в своїх прямих наслідках, що людина розпачується тілом і своїм душевним станом. Травма передається по спадковості. Це потужний епігенетичний чинник. Недаремно на малюнку на цій фотографії зображений чоловік і дитина. Не мама дитина, а чоловік і дитина. Чому батько і дитина? Тому що епігенетично наслідки травми, травматизації, в тому числі посттравматичного стресового розладу, передається по батьківській лінії. Саме там відбуваються певні модифікації роботи з ДНК. Структура ДНК, звичайно, не міняється з вихованням. Але відбувається експресія певних частинок ДНК, тобто ген починає працювати дуже специфічно і стає надвразливим саме до посттравматичного стресового розладу. І одночасно передається буквально виховання, травматичне виховання. Тобто діти стають носіями травматизованого батьківського образу. Іншими словами, те, що відбувається зараз, буде мати в нас довгий, довготривалий наслідок після війни. І більше того, саме посттравматичні стресові розлади, які зараз лише стартують, тому що вони виникають через місяць після першої травми, а ми знаходимося більше 3 місяців вже в війні, тобто ми вже описуємо посттравматичні, вони починають лише розвертатися. Уявіть, що, дай Бог, щоб завтра війна закінчилася, але яка проблема діагностики емоційних розладів як патології? Вона проблема в тому, що якщо ми говоримо про емоційні розлади, якщо ми говоримо про травматичні розлади, то це проблема в тому, що от вони описані зліва. Я перепрошую, що тут банерно находить, тому що презентація в PDF-форматі, я не можу зараз відхиляти вправо-ліво. Ви бачите всі ті симптоми, з якими ви працюєте. Чи синдроми комплексу. В будь-якому випадку, будь-який ваш пацієнт, який до вас приходить сьогодні, завтра, післязавтра, він обов'язково приносить щось із того, що написано зліва. Серцебиття, коливання артеріального тиску, відчуття, що він задихається, підлився, знов, подразливість, біль з неспецифічними проявами, психологічний дискомфорт, стурбовання, відчуття виснаження. Попробуйте по цьому виставити діагноз. Ні в якому випуску не виставиш діагноз. Це щось таке дифузне, коли ти вже починаєш з допомогою параклініки чи іншими речами шукати, куди це застосувати.
І інколи, коли ти починаєш ставити специфічні запитання цьому пацієнту, ти виходиш на оцих слово 13% пацієнтів, які будуть конкретно скаржитися на емоційні проблеми – тривога, розлади адаптації чи стресові розлади. Це дійсно так. В чому підступність емоційних розладів? Ну, тому що їх не так просто побачити, вони часто маскуються фізіологічними реакціями. Фізіологічна реакція, тривоги, страху, наприклад, теж серцебиття. Вони умовно зрозумілі для будь-якого лікаря, тому що жити в даний час і не переживати – це, мабуть, божевілля. Тому якщо пацієнт говорить «я боюся», лікар каже «я теж боюся». «Я тремчу від страху», лікар каже «я теж вчора, коли пробігав вулицею, тремтів від страху». Вони починають розуміти один одного не з позиції «лікар оцінює патологію», а з позиції дві людини, які дають здорові реакції в ненормальній ситуації. Тому за цим словом «розумію тебе», а хто зараз не боїться, а хто не тривожиться, немає грані розуміння між фізіологічною тривогою і патологічною тривогою, між фізіологічним страхом і патологічним страхом, між просто переживанням внаслідок якоїсь події і вже елементи гострого стресового розладу чи через деякий час і посттравматичного стресового розладу, між просто спогадами про те, що ти, що людина пережила, і флешбеками в рамках посттравматичного стресового розладу. Розуміючи все це, ми повинні говорити про те, що все одно потрібно вручати щось, щоб потім не визвучало оце питання цих три букви, не про російські кораблі, йде мова про ВСД. Щоб пацієнт не говорив, описуючи все ось це, ми починаємо бачити в ньому вегетосудинну дистонію. Давайте все-таки говорити про ПТСР. Зараз в більшості ми бачимо все-таки гострі стресові розлади і їхня характеристика. Почалися уже елементи посттравматичного стресового розладу, і вони починають підйом, навіть по завершенні війни, я вже сказав. Тому зрозуміло, що травматичний досвід – це звернення до кожного з нас. І я зараз показую вам два банери, не своїх банери, але вони мені сподобалися нечіткою структурою. Як на вас може вплинути травматичний досвід? Це якщо людина чи ваш пацієнт був в травматичній ситуації. Відчуття страху, постійне очікування небезпеки, тобто навіть в ситуації безпеки все одно очікування, бажання уникнути небезпеки, а значить там, де люди, там, де звучать, там, де шумно, гамно, флешбеки, болісні спогади, напливи, труднощі з довірою до людей, звинувачення самого себе, розлади особистості, а тут і агресивність, і травматичні розлади, і так далі. Звичайно, як правило, порушений сон у вигляді жахливих сновидінь, проблеми з концентрацією, а значить проблеми на роботі, відчуття агресії, злості, нетерпимості, фізичні відчуття, які ви перечитали, які розмиваються в ряді інших соматичних проблем, в основному це хронічні болі дифузного характеру і розлади кишківника, і відчуття подавленості, дуже часто доєднується тривога і депресія. Посттравматичний стресовий розлад, коли ми про нього говоримо, це не просто психічний розлад. Він чіпляє обов'язково все. Фізіологічний рівень, тобто тілесний рівень, особистість зачіпає, і при тривалому взагалі переходить в хронічний посттравматичний стресовий розлад і хронічні розлади особистості, які старт дав саме ПТСР. Він цепляє особистісні взаємодії. Тому дуже важливо розуміти, і наша зустріч, мабуть, направлена якраз на основне, щоб ви чітко розуміли, що таке ПТСР. Вчасно побачити, але і одночасно не перегнути палку, не займатися гіпердіагностикою з позиції. Ти приїхав з Мелітополя, в тебе вже автоматично посттравматичний стресовий розлад, тому що ти не спиш. Один симптом, він може не спати від будь-яких проблем, в тому числі від якогось хронічного болю, з яким він звернувся до свого лікаря. Тому давайте все-таки рухатися за класифікаціями, за науковими даними, щоб було одне чітко єдине розуміння. Ми вас розуміємо, ви нас розуміємо і сумісно працюємо на наших пацієнтів, на їхнє здоров'я, так як про це заявляла Дарниця, працюючи через фарм-індустрію. Отже, ПТСР за ICD-11, це 6B40. Захворювання, яке розвивається після впливу, це перший ключовий важливий момент,
після того, як людина безпосередньо була під впливом потужного, надзвичайно загрозливої, страхітливої події або ряду подій. Автоматично попадає зона війни, але ж не всі люди знаходяться під впливом надзвичайно загрозливої, страхітливої події. Все-таки більшість людей знаходяться в стані більш-менш безпеки, але дехто попадає саме під це. І, відповідно, воно повинно характеризуватися цими трьома. Я ще буду періодично вертатися не тільки до МКХ-11, а й до ДСМ-5, класифікація, яка охопила весь світ. МКХ-11 – це все-таки більш європейська класифікація. Отже, характерно для них перше – повторне переживання травматичної події або події сьогодення у вигляді нав'язливих. Флешбеки появляються самі по собі. Людина не може позбавитися від цих кошмарних спогадів. Чи у сні, чи реально, коли вона присіла на лавочку. Постійно на неї нахлинають ці спогади. Це дуже важливий момент, можливо, ключовий момент. Нав'язливі, постійні, яскраві нав'язливі спогади, флешбеки, тобто повернення, ниряння, миті. Флешбек – це миттєве, яскравий спалах. От, наприклад, щось клацнуло різко, і людина зразу побачила цей взрив, і як її руйнується хата. Тільки тому, що прогуркотіло за вікном маршрутки, який вона їде по спокійному місці. Флешбек – це якби готовність мозка, який спалахує від малейшого тригера, від малейшого стимулу. Наступний момент – уникнення думок і спогадів про події або події чи уникнення діяльності ситуацій, які нагадують про події. Отже, ці люди доволі часто йдуть в соціальну ізоляцію. Вони бояться великої кількості людей, вони бояться лякливих, гамітливих, шумних, бабахаючих в хорошому плані, бабахаючого мирного життя, коли бабахає там автомобілі, кого лучник трапив, коли хтось з дітей щось по чомусь вдарив, коли, не дай Бог, розбилося скло, дуже характерний травматичний спогад розбитого скла. Я бачив кілька пацієнтів, які просто падали на землю від звуку розбитого скла і так далі. Тобто уникнення думок спогадів тієї ситуації, яку вони пережили. Третій момент – стійкі уявлення про підвищену поточну загрозу, наприклад, появи гіпернастороженості. Це те, що я сказав, переміщаючи із зони безпосередньої травматизації, вони міняють рівень, наприклад, рівень реактивної тривоги в Маріуполі. Людина виїжджає в безпечний Львів, ну, навіть у Польщі, давайте ще далі відправлю у Європу, і її реактивна тривожність переміщається в рівень параноїдальної тривожності. Відчуття, що все одно є загроза, що тут ненадійно, вона туди кидає погляд на небо. Дуже довгий час потрібно, щоб людина адаптувалася. Це так званий чотирьохпагорбовий рефлекс або старт-рефлекс, крайне низький. Вона от, від цього тригеру стартує буквально в один момент. Рухаємося далі. Ось на цій табличці виведені якби блоками основні прояви і симптоми посттравматичного стресового розладу. І ви бачите, соматичний великий блок, когнітивно-психічний, тобто мислення і пам'ять, окремо емоційний і про окремо поведінковий. В принципі, все те, що я вам показав за класифікацією МКХ-11, воно зараз деталізовано в цій табличці. Основні вияви симптоми ПТСР. Тому ви бачите, доволі часто ці пацієнти, ми ж чому зараз зустрічаємося з лікарями-інтерністами, щоб сказати, гляньте на перший стовпчик. Це пацієнти, які приносять до вас утруднене дихання, відчуття крупного чи дрібного знобу, відчуття головокружіння за поморочення, особливо, якщо це зв'язано ще плюс вік, підвищення артеріальний тиск або коливання артеріального тиску. Навіть синдром білого халату також сюди лягає. До лікаря прийшов підвищений тиск, прийшов додому, тиск нормалізувався. Періодичне відчуття вмлівання непритомності, безповного вмлівання, безповної непритомності. Ну такий собі абсанс, аля абсанс. Причому до епілепсії ніякої точки немає. Підвищене відчуття втомленості, навіть якщо людина багато нормально спить, хорошо харчується, ніяк не може відновитися. Відчуття, от оце скриготіння зубами, не часто зустрічається, там треба обов'язково робити електроенцефалографію. Ну і далі пішло часті речі. Головні болі, тремор, нудота, біль, потіння в холодну навіть погоду, прискорене серцебиття, дуже часта річ, судоми, слабість.
Якщо б ми брали лише цей соматичний компонент, то навіть в розумінні психіатрії доволі складно сказати, чи це не є тривожним розладом, генералізовано тривожним розладом, частина розмивається обсесивно-компульсивним розладом. Тим більше, коли ми говоримо про соматичну патологію, ви точно побачите половину цих симптомів ваших пацієнтів. Тому варто завжди переходити на наступний стовпчик – когнітивно-психічні, емоційні і поведінкові. І коли ти починаєш назбирувати їх, тобі виникає логічне питання. Чи не є у мого пацієнта, якого я давно знаю, якого я лікую від артеріальної гіпертензії, ще і такого коморбідного розладу, як посттравматичний стресовий розлад? Для чого це запитувати? Тому що якщо ти не побачив в ньому ПТСР, якщо ти не побачив якусь частину психічного розладу, ти стаєш неефективним лікуванням основного захворювання. Це не є парадокс. Це просто елементарна взаємодія головного мозку і всієї системи через нейроендокринні якісь механізми регуляції. Чи це буде цукровий діабет, якого лікують вже 10 років і ще накладається ПТСР, і ти не можеш зрозуміти, чому в нього коливання цукру в крові, хоча він робить все правильно. Чи це артеріальна гіпертензія, чи виразкова хвороба, чи гастрит, чи. Тому потрібно пам'ятати оці стовпчики, які я зараз показую на цьому слайді. Характерне для посттравматичного стресового розладу заострення інстинкту самозбереження. Я чому показую рекламу фільму, американського фільму «Тригер» «Старт симптом», але ідея, яку висказує Кекеліза ще в 2004 році, це дійсно так. Механізм самозбереження робить якусь гіпертрофічну ситуацію. Тобто переживши якийсь надмірний вплив, причому страшний вплив, людина все одно потім в мирний час постійно воює з тим, що вона пережила. От називається, краще я буду постійно як заєць насторожений, ніж я просто ігнорую і забуду все те, що в мене було раніше. Тому рухаємося далі. А я вже згадував ICD-11, тепер згадую DSM-5. Так от, Американська психіатрична асоціація, яка, власне, і розробляла DSM-5, вказує, що ПТСР – це один з, от посттравматичний стрес – це спектр станів психічних розладів після сильної потужної травми. Фізичної, психологічної, доволі часто комбінованої. І тут ви читаєте те, що я виділив червоним. Це може бути гостра стресова реакція від перших хвилин після травми до двох діб. Це також треба пам'ятати, тому що критерієм ПТСР є час, коли він виник. Якщо людина пережила вчора якусь подію, була в ДТП, а на її очах вбили іншу людину, взірвався будинок буквально, коли вона гуляла, і так далі, і так далі. Вчора. То ви ПТСР ніяк не можете навіть запідозрити. Скоріше буде гостра стресова реакція. Потім ідуть з часом розвернуті так звані гострий стрес учасника бойових дій та операцій. Потім гострий стресовий розлад, дещо ви дочитуєте, скільки часу повинно пройти, щоб ми ставили цей діагноз. Нарешті ми добрали до одного місяця, тоді ми говоримо про гостру форму ПТСР, а потім ПТСР переходить тихенько в хронічні варіанти. Більше 3 місяців хронічна ПТСР і більше, значно більше, чим півроку і далі, а інколи навіть роками ми говоримо ПТСР з відтермінованими проявами і зміни особистості цієї людини. Чуть-чуть торкнуся, щоб вас все-таки не перезавантажувати, але все одно ми люди науки і ми чітко дотримуємося якихось класифікаційних речей, тому ще раз відносно DSM-5 мушу пройтися. Так от, діагноз ПТСР передбачає обов'язкове виконання всіх критеріїв A, B, C, D, E, H. Обов'язково. Якщо якийсь критерій випадає, ми не виставляємо посттравматичний стресовий розлад. A. Наявність самої психотравми. Причому, звертаю вашу увагу, людина повинна бути безпосередньо зіштовхнутися з цією психотравмою. Але чи може розвинутися ПТСР людей, які надають допомогу тим людям, які постраждали? Гуманітарні місії, Міністерство надзвичайних ситуацій, поліція, лікарі, медична допомога. Чи можуть в них розвинутися, хоча вони не були безпосередньо в тій зоні? Відповідь може бути.
Отже, це називається наявність факту психотравми, наприклад, від того, що ви чуєте, бачите, і чим ближче вона до вас, мається на увазі, якщо вам розповідає людина далека від вас, ну, перший раз прийшов пацієнт, а якщо це прийшла рідна для вас людина, якщо це ваша дитина, то зрозуміло, що ми від цієї розповіді, від цих жахів, від цих картинок точно так же починаємо травмуватися. Отже, критерій A важливий – наявність психотравми. Потім, наявність симптомів чотирьох кластерів, зараз я покажу з деяких з них, BCDE, триває понад один місяць, те, що я казав, відноситься до критерію F, якщо менше місяця, там гострі стресові і так далі. Значне страждання або порушення її функціональності G, і інших причин немає, критерій H. Ну, немає інших психічних, наприклад, розлад і так далі. Тепер рухаємося, наповнюємо, що таке A, B, C, D, E, F, G. Одночасна наявність у пацієнта симптомів кластерів. Катастрофічний стресор, я згадав. B. Настирливі спогади або флешбеки. C. Уникнення пацієнтів думок, спогадів, ситуацій, що нагадують про травму. Бачите, перекликається з тим, що я говорив про МКХ-11. D. Негативні думки, настрій. І E. Гіперзбудливість, гіперактивність, порушення сну. B. Не буду для вас перечитувати, просто ще раз самі гляньте, повторні переживання про травматичну подію переслідують людину незалежно від того, що б вона не робила всупереч її волі. Сюди відноситься і кошмарне сновидіння, і вторгнення, раптові, яскраві у вигляді спалаху, оці флешбеки, які появляються в неї в будь-який момент дня і навіть ночі, сильні депресії при нагадуванні про травму, сильні фізичні реакції при згадуванні про травму, тут і серцебиття, і нудота, прискорене дихання, потовиділення, озноб, тремор і тому подібне. Сі і І критерії. Сі – це людина автоматично починає берегти себе, позасвідомо уникати дій, місць, думок, тих місць, які нагадують про травму. Нездатність задати важливі аспекти травми – це також один із захисних механізмів, так звана гіпомнезія або навіть амнезія на травматичні події, втрата інтересу до життєздатності, відчуття відсторонення від інших та емоційне оціпеніння. До речі, американці описали, що якщо близько до психотравми людина пережила оце відчуття відсторонення від інших та емоційне оціпеніння, ймовірність інвалідізації пізніше помножується на 10, зростає на порядок. Саме по цьому лише одному підкритерію. Критерії І – сон порушений, роздратування, спалахи гніву, складнощі з концентрацією, гіперзбудливість, підозрілість, стан постійного очікування тривоги, переляк, постійна гіперчутлива до переляку. Основні поведінки при ПТСР – їх три. Ну, по-перше, жертвам ПТСР складно відновитися після негативних емоцій, викликаних травмою. Вони пасивні за визначенням та рідко відчувають задоволення від життя. Більше того, в них виробляється фаталістичний підхід, тобто бачення в житті попереду нічого хорошого. По-друге, для жертв ПТСР характерні розлади в особистих стосунках, тому страждають в першу чергу сім'ї. От навіть в основному тих, хто хворіє ПТСР, має ознаки, приводять дружини. Тому що доволі часто чоловіки, які вертаються з війни, мають ПТСР, і мотиватором для них є якраз дружина. По-третє, побудові нормальних людських стосунків заважає самоусвідомлення власної ущербності. А звідси автоматично людей, які переживають ПТСР, дуже високий рівень суїцидального розрішення. Тут сором, тут відчуття провини, тут відчуття неспроможності. Вдарив дитину, потім сльози, що він вдарив дитину, не стримався і тому, і так далі, і тому подібне. Крім слова просто ПТСР, є ще багато підваріантів, і вертаючись знов-таки до Американської психіатричної асоціації, я показую деякі інші, наприклад, так званий комплексний ПТСР. Це не тільки прояви ПТСР, але і інші симптоми порушення емоційної, когнітивної, поведінкової сфери, які не можна пояснити якимсь іншим психічним розладом. Є слово парціальне або частковий посттравматичний стресовий розлад. Це клінічно значущі прояви ПТСР на екстремальну психотравму, але вони цілком не підходять під діагностичні критерії. Тобто частини є, дезадаптація потужна є, але не розвертається в абсолютно повний ПТСР.
Є поняття бойова та оперативна стресова реакція, також доволі часто. Щоб вас все-таки не заплутати і дати вам якийсь простий, надійний інструмент, щоб побачити у пацієнта, запідозрити, почати клінічне інтерв'ю навколо слова ПТСР, все-таки я зараз вам показую основні розпізнавання, вертаючись до протоколу по ПТСР. Отже, пам'ятаєте, людина повинна була перенести психотравму, і вона сама про неї згадує, або ви тільки торкнулися, і вона в сльозах починає розповідати, кого вона втратила, як вона вибиралася і так далі. Це не привід для того, щоб ви детально розпитували всю її травматизацію. Зараз ми доберемося, і Олена Олександровна точно буде говорити про надання допомоги реабілітації. Так от, слово дебрифінг, розпитування, детальне розпитування, що вона пережила, не повинно бути. Якщо ви навіть запідозрили, що в людині є ПТСР, пресікайте будь-яке розпитування. Достатньо самого факту, що людина пережила психотравму. Причому психотравму дуже потужну, особисто для неї значимо. А далі вона починає згадувати яскраві тривожні спогади, самонапливи цих спогадів, повторні переживання, відчуття тривоги, депресії, подавленості, втоми, які прив'язані до того, що ці її спогади вже її виснажили до неможливості, і вони самі лізуть її в голову. Звідси автоматично в неї неякісний, поганий сон, пробудження з високим тригерним настороженням, стрес-синдром, настороження до будь-якого звуку за вікном, одразу вона просинається, тому що вона працювала на одне. Звук за вікном біжить в бомбосховище. Тривожне очікування якихось катастрофічних подій, уникнення все те, що може нагадувати про ці події, і оці яскраві спалахи спогадів. Не просто спогади, людина так вернулася і в розмові згадує, я також там була. Ні, це виникає від будь-чого. От я класно, і це, якщо, наприклад, я біля вуха людини зробив клас, і вона сіпнулася, тому що вона пам'ятає вистріли, ті, які вона пережила, коли куля просто рикошетила в її кімнаті, і вона повзала по тій підлозі. Тому от якби ключові моменти, які я зараз спробую вам показати, одну секундочку, я дивлюсь, що Дмитро мені на мене не свариться, ні, не свариться. Значить, мене ще чути. Так, рухаємося далі. А як для розпізнавання? Наше міністерство доволі часто, так, я бачу Дмитра на екрані, мене чути? Павло Олександрович, так, вас завжди чути, але інколи з'являються якісь перешкоди, нібито як якісь такі помилки. Якщо, чи можемо ми з вами спробувати ще раз перезавантажитись, або... Можливо, телефон робить наводку. Давайте я на зв'язку буду лише через комп'ютер, я взагалі його вимкну. Я без телефону, я зараз перезавантажусь. Ага, але а може ми спробуємо, скажіть, будь ласка, який ви браузер використовуєте зараз, Safari? Так, я використовую Safari. Почекайте, я заходжу до вас через ваш Viber, то, що ви мені скинули посил. Так, добре, а можете увійти зараз через Chrome, а не через Safari? Через Chrome, ой, мені треба шукати ящик, де він там. Добре, ну тоді давайте, перезавантажте, будь ласка. Шановні учасники, дуже шкода за ці технічні складнощі, але таке життя. Зараз Олег Сазонтович повернеться до нас. Все було нормально. Так. Зараз нібито все відновилось. Кожного разу ми стартуємо на все, а переходимо на не все. Так, так, так. Шикарно, взагалі моєї презентації немає. Чи це вона PTSD Full HD? Це моя чи що? Ні, це не вона. Це не вона. А, от є. Перепрошую, є. Так. Так, мене чути? Друзі, мене чути? Чути.
Чути? Чути. Я вже починаю, знаєте, як не знаєш іноземну мову, починаєш голосно кричати своєю мовою. Добре, давайте так, я показую вам якісь ключові моменти, які навіть наше Міністерство охорони здоров'я України вже популяризує, щоб і самі пацієнти побачили, щоб вчасно звернутися, і відповідно, щоб лікарі також працювали, побачивши цю проблему. Отже, ПТСР розвивається в тих людей, які пережили загрозливу подію. Далі йде перелік. Як правило, це в основному люди, які пройшли через горна війни. Але ПТСР може навіть зараз виникнути суто в лапках мирне ПТСР. Наприклад, дорожньо-транспортні пригоди, жертви фізичного насильства, сексуального насильства, свідки терактів і так далі, і тому подібне. Рухаємося далі. Які прояви ПТСР, я про них говорив. Зараз я на них не буду зупинятися, тому що ви пам'ятаєте, це обов'язково травматична подія. Я ще раз так ключові моменти нагадую. Обов'язково травматична подія, вони виникають мимоволі, тобто думки про травматичні. Життя постійно, як зайця в настороженості, людина спалахається, дратує, агресирує на будь-що, особливо на якийсь малейший опір, зробили зауваження, ви ж знаєте, війна у нас триває давно, і скільки ми вже описували і читали, то бійки в маршрутках, то бійки, п'яні бійки в барах і так далі. Це також були ознаки, скоріше всього, посттравматичного стресового розладу. Далі йде цілий комплекс соматичних проблем, які включає посттравматичний стресовий розлад. Як правило, це хронічні болі, головні болі, діареї, відчуття стиснення за грудиною, часте серцебиття, тахікардія, знов психологія недовіра, перебування в ситуації, що світ небезпечний, а звідси насторожена поведінка, зловживання алкоголем, сигаретами, наркотиками і проблеми з стосунками. І, відповідно, якщо нічого не робити, високий рівень суїцидальності. Задумайтесь про ПТСР, якщо у людини чи будь-хто зараз читає, є оці ознаки. Все те, що я перераховував, просто вивожу у вигляді банерності. 6 найбільш важливих критерій діагностики ПТСР. Бачите, я якби з різних сторін показую вам ПТСР. І просто голокласифікаційна ICD-11 і DSM-5. Тепер якби популяризую, зводячи, наприклад, лише до 6 критеріїв. Перше. Пацієнт був в ситуації травми. Сильної травми, особисто значимої травми. Другий. Можливо, самий важливий критерій – це настирливі, постійні, незалежно від того, в якому місці він знаходиться, безпечному, небезпечному, думки, спогади, флешбеки, страхітливі сновидіння, все те, що він пережив, постійно лізуть йому в голову. Третій – це критерій уникнення. Якщо йому вони лізуть, то він намагається уникнути все те, що нагадує, все те, що може дати старт цьому. Це фотографії, це новини, це голосний телевізор, це велике скупчення людей, тому що перший раз він пережив приліт снаряду, коли був в магазині, і так далі. Інколи він стирає пам'ять на ті події, і це також ознака ПТСР, просто мозок сам починає себе гальмувати і захищати тим, що створює цю амнезію або гіпнозію. Четвертий критерій. Це, власне, стільки часу триває, пам'ятаємо, до місяця не може бути ПТСР. Через місяць-три гострий ПТСР. Тобто три попередніх повинні тривати, виникнути після місяця перебування, після травми пройшов місяць. І, може, місяць-три, потім розвивається хронічне ПТСР. І п'ятий, шостий критерії важливі, але вони доволі часто доєднуються до інших реакцій, які є в психіатрії. Якщо нічого не робити, то в нас виникають оці проблеми з цими пацієнтами. Чому ми говоримо, що після війни ПТСР створить величезний пласт проблем, тому що будуть і кардіологічні проблеми, і суїцидальність, і посилення всіх наявних симптомів, і адикція в основному від алкоголю, і навіть деменція на цю тему. Також вже появилися роботи ПТСР і нейродегенеративні розлади. Пряма кореляція. Людина, яка пережила ПТСР, ймовірність, наприклад, хвороби Альцгеймера в неї зростає. Ну і, звичайно, будуть звалитися сім'ї. Через це проходили всі країни, які воювали, в яких були ті, хто постраждав від війни у вигляді ПТСР. Ну, в першу чергу, описано в Сполучених Штатах. Ветерани війни, практично кожний другий ветеран війни розвалив свою благополучну сім'ю, коли перевернувся із В'єтнаму.
а велика частина сіла в буцегарні, тому що робили якісь злочини. ПТСР доволі часто поєднується з іншими психічними розладами. Це не значить, що він їх викликає. Це не значить, що ПТСР викликає біполярно-афективний розлад. Ми до кінця не розуміємо. Ми розуміємо, що мозок, який погрузився в суперскладну ситуацію, дійсно може комбінуватися з іншими психічними розладами. Є різні типи посттравматичного стресового розладу, і до цього також треба бути готовим, тому що вони і доволі часто по проявах відрізняються. І лише за типом протікання ПТСР можна обманутися на інший розлад. Найбільш часто це, звичайно, тривожний. Потім йде астенічний, потім йде оцей збудливий, дисфоричний. І третій варіант – це той, який проявляється більше тілесними реакціями, соматоформою. Знову ж таки, не буду зараз перечитувати, все просто вам показую, що відноситься до тривожного типу. І сама назва говорить, що тип ПТСР, який протікає в основному з походами до психологів, психотерапевтів, але і до лікарів-інтерністів, тому що серцебиттям вони ходять до кого? До кардіолога, з головокружінням вони ходять до кого? До невролога, з гастроентерологічними програмами, звичайно, ходять до гастроентеролога і так далі. Відчуття, тип, який протікає з відчуттям постійної хронічної втоми. Тут і розлади сну, і відчуття, що людина неспроможна, концентрація уваги і так далі, вона неефективна на роботі. Достатньо поганий тип дисфоричний, тому що це тип, який якраз і попадає в буцегарні і пенітенціарну систему, тому що спалахи в люті, агресія, неадекватної люті агресії, особливо там, де є алкогольне розгальмовування, доволі часто приводить їх до злочинів. Такі речі описані в мирному житті, на превеликий жаль, треба бути готовим і до цього типу. Ну і пацієнти, які 99% ідуть конкретно до своїх лікарів-інтерністів, це соматоформний тип ПТСР, тому що тут якраз проявляються в основному серцеві проблеми, проблеми головної болі, проблеми гастроентерології, проблеми сексуальної функції і так далі. Що, власне, пришвидшує формування ПТСР? Це те, що пацієнт і до цього був тривожний. Це те, що його позиція по житті була песимістична і цинічна. Нічого хорошого не буде, все погано, зарплата не така, погода не така, дитина погано вчиться. Отакі ниючі особистості. Постійні згадування та розбуті про пережити. Постійний страх, який робить його асоціальним. Відсутність відповідальності та турботи про когось поряд. Вихована безпорадність та ненавченість опрацювати стреси, як правило, це ще тягнеться з дитинства. Хронічні хвороби, зловживання алкоголем – все це підштовхує до формування ПТСР. Є ще ознаки, які додатково можуть вказати, що в людини формується ПТСР. Це надмірна пильність і настороженість навіть ситуації безпеки та спокою. Наприклад, людина, перепрошую за інтимність, пішла в туалет, сіла на унітез і уважно придивляється, що відбувається в щілині, чи ніхто не проходить, і буквально сіпається, коли вона бачить тінь, яка мелькає під. Або якщо людина приймає ванну. Те ж саме, постійне кидання погляд на скло закритих дверей. Або прислухання, що за звуки там відбулося. От приймає душ, розслабилася, чи приймає ванну, розслабилася. Якийсь звук, клас-клас-клас-клас-клас. Все, насторожно збудилася. Повернула голову, далі уважно слухає. Вважайте, що я вже описую якийсь варіант ПТСР. Наступне, додаткові ознаки. Постійний пошук новин на тему пережитого, аж до адаптивної поведінки, пов'язаної з новинами. Або навпаки, депресія, усамітнення, виключення з будь-чого. Наступне, незрозуміла, необґрунтованість, агресивність, в тому числі, в першу чергу, до своїх рідних, тому що вони постійно поряд. Вони роблять все-таки не постійно ж поважать, щось просять, десь роблять це уважно, навіть підвищують тон. Бах, спало. Маємо сімейні агресії, маємо сімейні необґрунтовані побиття і так далі. Договір сумління, я дурницю сказав, не може бути необґрунтованого побиття. Це дурниця, виключаємо, забудьте це. Побиття в принципі не повинно бути обґрунтоване чи не. Хіба що самозахист від ворога. Докори сумління, відчуття вини, що живе в ситуації спокою і безпеки. Наступне. Алкоголізація, відсторонність від людей, погана концентрація на роботі.
раптові приступи серцебиття, тремтіння при різких та раптових звуках, рефлекторні падіння та накриття голови при різких та раптових звуках. Я це безпосередньо бачу в своїх пацієнтів. Відчуття, що, що життя минуле, не має нічого хорошого попереду, суїцидальні думки. Будь-які тривалі незрозумілі болі в тілі, які поєднуються з сильними переживаннями, розладами кишківника, сексуальні розлади, зміни характеру, мовчазність, подразливість, щастя, бажання усамітнитись, додаткові ознаки до ПТСР. На превеликий жаль, лікарі-інтерністи доволі часто їх не бачать. Чому? Тому що є оці пункти, які я описав, тому що я багато консультую, вони приходять із кардіології, із ендокринології, із гінекології, звідки тільки не приходять пацієнти, і я бачу, що не побачили. От лікували, основне то не побачили, аж потім зрозуміло, що пацієнта є щось таке, що його варто ще направити в клініку до нас, чи на консультацію до кафедри. Тому ці пацієнти, часто пацієнтів соматичні скарги дійсно випереджають психічні, і до слова психіка, когнітивно, ментальні якісь сфери, треба ще добратися, ставити спеціальні запитання, для чого ми будемо вам вручати скринінгові шкали. Немає часу, дай йому шкалу, 9 запитань, щоб він відповів, і ти вже побачив, що треба сумісно працювати ще з одним спеціалістом. Соматичні скарги часто підміняють психічні, скаржаться лише на вегетативні симптоми. У лікарів, на великий жаль, нема достатньо знань про емоційні розлади, чому я дякую компанії «Дарниця», що вона організовує подібні вебінари, де, в принципі, ми навчаємо. Не враховуються кінцеві точки терапії. Це не просто тумор дорогої функціолізи ліквідував і лейкоцитарну форму показав пацієнту і скаже, ти здоровий, біжи на роботу, працює. Він говорить, погане життя, не можу працювати. Функціональність, покращення якості життя – це обов'язкове врахування його психології і психічної сфери, а не лише соматичної сфери. Ось опитувальник для скринінгу ПТСР. Я ж сказав, дуже прості речі треба вам вручати для того, щоб ви побачили все-таки в людині те, що буде називатися ПТСР. От буквально 7 запитань, де він відповідає так, ні, і якщо ви отримаєте 4 так, і більше відповідно, скоріше всього, що в нього буде ПТСР, тоді варто ще інші поставити питальники. Наприклад, зараз я показую питальник PCL-5 чи CAPS-5, які додатково дадуть оцінка по різним критеріям, чи ще простіша річ. От зараз покажу кілька скринінгових тестів, і я надіюся, що за посиланням ви зможете їх закачати з інтернету. Я даю лише те, що можна легко знайти, не треба придумувати, шукати десь. Або зайти, знову ж таки, на мою YouTube-сторінку, там все це є. Тести для ПТСР для цивільного населення. Бачите, також 17 запитань всього-навсього. Тести ПТСР для військових. Вони відрізняються, хоча також 17 запитань, там інші запитання стоять. Скринінг-тест ПТСР для первинної ланки. Роблю на ньому акцент. Ще менше запитань. 1, 2, 3, 4. 4 запитання. І ви відповідаєте через так, ні, ваш пацієнт, перепрошую, відповідає, і вже можна розуміти, що є куди направляти, про що розмовляти з пацієнтом. Там починається вже збір анамнезу з розумінням його соматична проблема, яка прив'язується до його пережиття, і, можливо, в нього є ще й ПТСР. Навіть перепрошую, що так багато написав, але це не я написав, це ми писали. Єлена Олександровна теж дотична до того, бо це частина гайдлайну, клінічної настанови нашого МОЗ. Будь ласка, там також перераховано дуже багато чого, що ви можете використовувати. Але принаймні, опитувальник ПТСР прислав простенький, 7 запитань. Чи розуміння, я ж сказав, вони умовно в лапках спасаються від своїх надмірних переживань чим алкоголем? Той транквілізатор, який в тебе завжди під руками. Шукайте в нього вже залежність. Тому що він спасається вже 3 місяці, півроку, рік і так далі, і тому подібне. Наша проблема, я ж сказав з ними, буде лише наростати. Тому є, ВОЗ розробила дуже просту скринінг алкогольної залежності, шкала називається АОДІ. Все, що він набрав за цими питаннями, їх не так багато, все, що більше 15 балів, вказує на те, що, скоріше всього, у пацієнта є залежність, алкогольна залежність. PHQ-9, я вже цими трьома буквами і цією цифрою прожужжав всі вуха, навіть вже роблю настільки попсований варіант, що говорю, я QR-код для вас синтезував. Наведіть телефончики, використовуйте її, вона дуже проста. Пацієнт сам заповнює її,
А, зараз я покажу ще простіший варіант. Ні, не ХАЦ, тому що вона, я її навіть більше вважаю ефективною, тому що тут одночасно, якщо PHQ-9 – це депресія, то ХАЦ – це і депресія, і тривога. Перша частина – перший стовпчик тривога, друга частина – депресія. По 7 запитань ви робите висновок, скрінінговий висновок про наявність пацієнта тривоги або депресії. Або, от, казав, от, кажу, точно, щось вручу таке, що вже, ну, який би ти не був лінивий, але просто раді цікавості. Пройти онлайн-тестування скринінгу тривоги, депресії, стресових розладів, в тому числі ПТСР, можна на оцьому сайті мозок. Скоротив інтернет-посил, є така програма, яка скорочує його від такого здоровеного до кількох букв, і з нього синтезував QR-код. Заходити туди, там і відеоролики, там всі ці шкали, про які я говорив, і значно їх більше. І там основне можна пройти одразу. Ти славиш так, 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 так. І як лікар розумієш, що тобі треба також лікуватися. Але це вже буде називатися барнаут-синдром. Це, про це ми будемо говорити окремо. Я пожертвував. Я бажаю всім психічного здоров'я. Які основні емоції стресових і постстресових розладів? Я розганяюся, щоб дати слово Олені Олександрівні. Це ось ці емоції. Страх, тривога, травматична пам'ять, емоційна збудливість, депресія. Якби я виділив основні, я би залишив ось ці. Страх, тривога, травматична пам'ять, або, скоріше, правильно сказати, емоційна пам'ять, бо ми говоримо про емоції, і депресія. Так от вони є основою того, що в пацієнта розвиваються ті захворювання, з якими працюєте вже ви. Артеріальний тиск, цукровий діабет, і пішли все, що завгодно, навіть, не дивуйтесь, навіть інфекційні хвороби. Здавалось би, вони тут до чого. Також прямі кореляти, тому що ПТСР дуже потужно впливає на імунну відповідь. ПТСР підлягає лікуванню. Тому треба пам'ятати, вчасно побачити і тоді направити пацієнта або почати працювати з цим пацієнтом сумісно. Алгоритм дуже простий. Перший важливий момент, і це всі гайдлайни пишуть, забезпечити основні життєві функції. Безпека, фізіологічні реакції, комунікація, нагодувати, зігріти, дати телефон, зв'язатися з рідним, заспокоїти, прибрати з того місця, де гуркоче. Друге, якщо це неефективно, тому що на цьому етапі більшість людей виправляють мозки, приходять самі в норму. Друге, включаємо вже психологію, психокорекцію. І на третьому рівні психофармакотерапія. Доволі часто психофармакотерапія, особливо у вигляді транквілізаторів, випереджає, вона йде номер один. Це неправильно. Треба рухатися за оцими стрілками. Тому рухаємося за цими стрілками. І ви бачите, що гайдлайн, я привожу тільки популярні гайдлайни, які є світові, якими користуються всі. Це психологічний супровід, перша лінія, друга лінія, якщо неефективна, перша лінія. І потім вже починається з другої лінії, починається слово антидепресанти або навіть антиконвульсанти, тому що я згадаю сьогодні про габалін. Я вже вам скільки разів цитував і скажу ще раз. Якщо вас зацікавить ця тема більш глибоко, це наша робота з Оленою Олександровною і командою, яка працювала ще до війни, тому ви бачите, там 2015 рік стоїть. Але документ робочий, він весь наповнений шкалами, тої ж PHQ-9, ХАЦ і так далі, тому подібне, етапами роботи з пацієнтами. Заходьте сюди, читайте його, робіть витримки, використовуйте. Найс в 15-му році вказав, не пропускає, що було до цього, він сказав, що найбільш ефективно, якщо ми працюємо ПТСР, це, звичайно, антидепресанти, сучасні антидепресанти. Це селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну і норадреналіну. І прегабалін. Чому я його згадую? Тому що навіть в нашій роботі, яку ми зробили з Іриною Франковою, доцентом нашої кафедри, ми також проаналізували величезний пласт і зрозуміли, що не так багато препаратів згадується для лікування посттравматичного стресового розладу. Не дивуйтесь, що я зараз показую вам для вас якби препарат, який не входить ще в доказову базу, але має велику перспективу для роботи з нічними кошмарами прозизи. Тому що зараз його пробують також ввести в гайдлайни, але для мене основне повідомлення, з чим ви будете працювати, чим ви будете лікувати. І отут починається веєр. Все, що хочеш. Я вже наслухався таких варіантів лікування стресових розладів, тривожних розладів, початкових симптомів ПТСР, що завгодно. Тут є і правильно, і абсолютно недоказово. Чи спрацює народна медицина? А Бог його знає. Може спрацює, може не спрацює. Пацієнт глибоко вірить і вважає, що хімія – це ерунда, її отравлять, і може його спасти тільки якийсь боярішник. Спрацює. А може не спрацює.
Тут просто гадання. Але те, що це недоказово і неефективно, скоріш всього, що так. Тому, якщо вже і вибирати, то вибирати те, що реально працює. Але на превеликий жаль назначають все. От для цих стресових розладів слово поліпрагмазія є ідеальне. Призначають в різних комбінаціях. По три антидепресанти призначають. Призначають з нейролептиками. Приходять пацієнти, яких ми в першу чергу починаємо вимивати, відмивати. Тому давайте так. Ви читаєте, що поліпрагмазія призводить до того, що 80% пацієнтів не асоціюють своє покращення з якимись препаратом, а з іншими, з незалежними від терапії причинами. Він купив якийсь бат, який прочитав на стобу, в нього його стало краще. Чому? Тому що він відмовився від 6 препаратів, які йому призначали одночасно до того. Тому якщо ми і лікуємо, чи це вже тривожний розлад в рамках долучення ПТСР, чи інші проблеми надмірної емоційної збудливості при ПТСР, то лікуємо саме за цією схемою. Що ми робимо? Ми призначаємо, наприклад, преаболіт. Препарат, який найбільш швидко діє, наряду по швидкості він абсолютно аналогічний бензодіазепіну. Але бензодіазепіни мають кучу побічних ефектів. Преаболіна цього немає. Тому, якщо треба, щоб пацієнт і спав, і прибрати миттєво в нього тривогу, швидко прибрати тривогу, це преаболіт. Ну, є преаболін Дарниця. Сьогодні нас організувала Дарниця, ми призначаємо препарат преаболін Дарниця точно так же. Тому стартова доза, ви ж пам'ятаєте, там капсули 75-150 мг, призначаємо 75, не ділимо, капсулу не ділять. Не треба, я бачив, інколи, що навіть заклеюють клімом, не треба цього робити. Капсула не ділиться, 75 мг на ніч, але в межах 14 днів ми доводимо до 150-300. Так ми працюємо з тривогою, надмірною тривогою. А вище не піднімаємося. Вище вже працюють невропатологи, тому що їхня доза 450-600 мг – це невропатичний бій. Прегабалін швидко подіє. Психотерапію проводимо одразу. Слово «зепам» – пацієнти і до нас їх носять, ці всі гідозепами, феназепами, а тепер ще й лоразепам появився в Україні через гуманітарку. Я не забираю в нього, я його не лякаю, що я беру препарат, який йому реально допоміг, коли в нього було сильне серцебиття, він там чуть не помер. Але я йому говорю, це ваша швидка допомога. Ви можете і далі його прийняти, коли буде швидка. Але ми з вами приступаємо до лікування. Тому лікування прегабалін і починаємо антидепресанти. Антидепресанти 3-12 місяців, іноді ми лікуємо і довше. Ну, але мінімум 3 місяці. Звичайно, антидепресанти лише сучасні. Це дві групи – сіози, сертралін, флуоксетин, причому цих два можна діяти підліткам, або подвійної дії – венлафоксин, дулоксетин. Дулоксетин ми також часто призначаємо, я його спеціально виділив синім кольором, тому що і Дарниця також випускає свій дулоксетин, зараз я його покажу. Ну і, відповідно, психотерапія, модифікація життя пацієнта дуже і дуже важливі. Так, дулоксетин при ПТСР було показано, що дулоксетин є ефективним, безпечним навіть лікуванням пацієнта з ПТСР і супутнім великим депресивним розладом. Пам'ятаєте, я говорю, ПТСР переключається, переходить в депресивний розлад. І тут антидепресант, про який я згадав, дулоксетин є ефективним. Чому я сказав антиконвульсант? Потужний ефект цього блокатора кальцевих каналів з високою біодоступністю на нейропатичний біль судоме ГТР. От генералізовано тривожний розлад його ідеально лягає. І зараз він внизу там показано, ви бачите, по швидкості дії він відповідає бензодіазепінам, а по ефективності по відношенню до різних виявів тривоги в нього саме більше плюсів. От там ви бачите і психічні симптоми, і соматичні, і порушення сну, інсомнії, він дуже добре відновлює сон. Тому і лікуємо. Ну, є прегабалін Дарниця, ну і слава Богу. Дякую, що є український виробник, який на лінії GMP випускає якісний продукт, і відповідно ми маємо той же ефект, чи назначаючи брендовий препарат. Тому 75-150 мг, ще раз говорю, з 300 мг ми не працюємо, але неврологи працюють задоволені, тому що вони ще діють на нейропатичний біль. Перша лінія терапії нейропатичного болю генералізованого тривожного розладу, вірно, всі гайдлайни відносно ГТР точно вказується. Нейропатичним болем ми не займаємося. Це досвід, світовий досвід призначення прегабаліну при ГТР. Перша лінія, я вже сказав.
А в рандомізованих клінічних дослідженнях 75% дали відповідь, і пацієнти, які були на інших препаратах, надають перевагу саме пригабаліну, тому що бачили ефект, і відповідно, як він впливає, тому що крім тривоги, ми ще маємо слово, ми маємо слово інсомнії, соматичні ознаки. Тому, відповідно, коли ми починаємо працювати з пацієнтом з ознаками ПТСР, ми повинні шукати оці в нього дотику. Елементи депресії, які, звичайно, будуть проявлятися чуть іншими симптомами, чим ПТСР. Але це вже наслідки того ж прояву ПТСР. І тут ви бачите включення кількох нейротрансмісерних речей. Серотоніну, дофаміну, норадреналіну. Депресія, і коли вони доєднуються, нас потребує... Оця трьохстороння модель потребує дії на кілька факторів. Одночасно не лише на серотонін, до речі, на серотонін найшвидше треба діяти на кишківник чи на мозги, але це вже інша тема лекції. І відповідно на дофамін, і відповідно тоді на їхній синергічний ефект. Власне тому я вже згадував дулокситін, але в даному випадку Дарниця випускає свою симбію, яка стандартизована доза 30-60 мг. Якраз місячна місячна доза в одній упаковці добротно діє і на тривогу, і на депресію. Ну і відповідно вона є в гайдлайнах, це я точно знаю, бо також був дотичний до написання клінічного протоколу наших неврологів. Вони запросили. Я точно так же дулоксихін туди вводив. Тому потужна дія при депресії і нейропатичному болю, і рекомендована доза. Початкова підтримуюча доза 60 мг на добу, максимальна 120. Як правило, коли ми говоримо про тривогу, ми зупиняємося на дозі 60. Коли ми говоримо про депресію, ми діємо значно більші дози, це 120 точно мг. Ну і пам'ятаємо, що ніколи цих препаратів не буває миттєвої дії. От пригабалін діє швидко, в межах першого, третього, ну пише четвертого дня, першого, другого дня вже діє. З всіма антидепресантами історія трохи повільніша. Дулоксетін теж туди попадає, якщо ви назначаєте симбію. Чекайте хоча б два тижні, щоб ставити вже запитання про ефект. Не спішіть відміняти. Препарат може бути ідеально підійти, але тільки тому, що пацієнт говорить все одно погано, ви зразу починаєте скакати на інші препарати. Візьмете амітриптилін, він подіє в перший день за рахунок побічних ефектів. Маємо кардіотоксичні проблеми, маємо кучу проблем, тому що ми взяли невірний антидепресант 50-х років. Знову будуть побічні ефекти, вертаємося до СО. Тому дочекайтеся 2-4 тижні, щоб потім переходити на те, що потрібно назначати. Ой, перепрошую, не туди. Туди треба рухатися. Механізм дії дулоксетіну я не буду пояснювати, я вже сказав, у нього подвійний механізм – серотонін і норадреналін. Ну і пам'ятаємо, дози препарату, які назначаємо. Знову ж таки, рекомендована підтримуюча доза 60 мг на добу, незалежно від вживання їжі, а до максимальної дози можемо довести 120 мг на добу. Ну, але оцінюємо всі. Без побічних ефектів препаратів, в принципі, в житті не буває. Навіть вітаміни можуть викликати кучу побічних ефектів. Тому враховуємо побічні ефекти і думаємо, на якій дозі залишитися, щоб далі продовжувати. Нейропатичний біль, так, звичайно, скоріше 60-120 мг. При ГТР ми, як правило, залишаємося на дозі 60 мг, хоча при ГТР пацієнти дуже чутливі, і ми завжди стартуємо з маленької дози. Тому рекомендована 30 мг доза один раз на добу, незалежно від вживання, це, як правило, вірно. Через кілька днів ми перейдемо до 60 мг на добу. Ну і очікуємо 2-4 тижні. Симбія, спосіб застосування. Враховуємо всі речі, які повинні враховуватися для будь-яких препаратів, тому слово «ринкова недостатність», «печінкова», «літній вік», «припинення лікування» – це обов'язково. Ну і, мабуть, я це пропущу, і я завершую, чекаючи, що Олена Олександровна точно доповнить те, що я не встиг сказати, а потім ми відповімо на ваші запитання. Контакт з нами, і я дякую за те, що ви мене слухали, і бажаю вам теплих думок, бережіть себе і будьте здорові. Ну, завершу. Надіюсь, що звук в кінці вже був, якщо мене було чути. Дякую. Дякую, Олеже Сазонтовичу. Зразу без паузи я починаю говорити. І мені насправді буде набагато легше
саме тому, що деякі моменти, на яких би я зупинялась, вони вже з вами сказані, тобто я можу проходити. З іншого боку, я мала можливість подивитись питання, і вже в своїй презентації я буду намагатись відповісти на деякі запитання, які були. Отже, моя презентація, вона більш така, може, приземлена, тобто вона вже йдеться про конкретну пацієнтку, і на цьому прикладі ми будемо розглядати проблеми діагностики і персоніфікованої терапії посттравматичного стресового розладу. Дійсно, війна є такою екстремальною ситуацією, і тому ми з вами пам'ятаємо про цей пострестовий розлад, тому що гіперекстремальне сприйняття ситуації, яке перевищує людські можливості, дійсно може спричиняти небезпечні наслідки для здоров'я. Отже, посттравматичний стресовий розлад ми пам'ятаємо не менше, аніж місяць після психотравми. І от наша з вами пацієнтка. Вона прийшла на прийом до лікаря соматичної практики. Вона переселенка з двома дітьми. Чоловік в ТРО, вона сама в Чернігівській області, зараз вона на Західній Україні. Вона звернулася до лікаря зі скаргами на щоранкові ранні пробудження з калатанням серця і відчуттям нестачі повітря. Тобто вона не дуже добре пам'ятає, що існилося, інколи щось пам'ятає, але оце калатання, коли вона не може дихати і серце вискакує, воно завжди було. Також у неї є скарги на тупий головний біль. І цей тупий головний біль не піддається дії знеболювальних. І, на її думку, через оцю нестачу сну, вона дуже часто дратується, свариться на дітей, навіть там пришльопнула трошки, чого раніше ніколи з нею не було. Яка була тактика лікаря, до якого вона прийшла? Лікар зрозумів, що в неї підвищений рівень тривоги, призначив прегабалін. Прегабаліндарниця, це було спочатку 75, потім 150 міліграмів на ніч. Другий препарат, який був призначений, тому що був головний біль такий постійний, це була Симбія, долоксетин 50 міліграмів вранці. І от уже до мене ця пацієнтка потрапила з невиразною динамікою, саме тому була консультація психіатра. Давайте зразу розберемо, як то кажуть, по свіжим слідам, ви послухали Олега Созонтовича, що не так з призначенням цих препаратів. Зрозуміло, що пригабалін, він має призначатись так, 75 на ніч, потім 75 ранок вечір, а потім можна додати ще 50, могло бути 75 ранок, 150 вечір, і потім вже виходити на 150 ранок вечір для того, щоб дійсно добре впливати на тривогу, якщо це розглядати як тривожний розлад. Тобто для лікування тривожного розладу все-таки пригабалін в недостатній дозі і недостатня частота прийому. Друге, Симбія. Призначено було 30 міліграмів вранці. І пацієнтка так і лишилась на оцій тетровочній дозі, тобто доза не піднімалась на 60 міліграм. Якщо б ми з вами говорили десь, може, років 7-8 назад, то я б сказала так, але якщо йдеться про біль, то може 30 міліграмів досить. Ні, зараз точно не досить. Зараз, коли ми говоримо про біль, ця доза має бути мінімум 60 міліграмів, а інколи вона може підніматись і до 120 міліграмів долоксетина на добу. Отже, зрозуміло, чому була невиразна динаміка, але давайте подивимось на цю пацієнтку з точки зору посттравматичного стресового розладу. Тим більше, що він був присутній в МКХ-10, є в МКХ-11. Зараз ми не будемо торкатись інших діагнозів, ми будемо лише говорити про ПТСР. Якщо вона переселенка, то дійсно вона підлягає скринінгу на посттравматичний стресовий розлад. Тому що просто до психолога або психіатра вона не прийде, наприклад, той же симптом уникнення, який є в ПТСР, він заважає людині напряму звернутися до психолога або психіатра. Ще є певна самостигматизація, ну і менша дещо стигматизація суспільством.
скринінгове опитування, яке вам показав Олег Созонтович. Він вам вже сказав, де їх брати. Були посилання. Я єдине, що хочу сказати, у нас зовсім нещодавно, мені здається, в кінці минулого року, вийшла книга «Практична психосоматика діагностичні шкали», саме третє видання. В третьому виданні у нас містяться всі шкали, які стосуються посттравматичного стресового розладу. Їх ще немає в такому в електронному доступі в інтернеті, там висить лише друга редакція цієї книжки, а третє, її можна замовити, її можна купити вільно, ну, замовляєте чи в інтернеті, чи просто медкнига випустила цю книгу. Отже, скринінговий опитувальник, який вам вже демонстрував Олег Созонтович, він є в нашому уніфікованому протоколі, і от перше, що ми зробили з цією пацієнткою, ми дали їй цей скринінг. Вона нам дала 5 позитивних відповідей. Це було якби от уникання нагадувань про подію, це було зменшення інтересу до діяльності, це була така певна невіра в майбутнє, проблеми з засинанням і сном, як ми вже чули, і дійсно вона стала більш нервова або дратівлива. Тобто ми вже маємо 5 позитивних відповідей, що є у нас підставою для того, щоб подивитись більш конкретно, чи є у цієї пацієнтки посттравматичний стресовий розлад. Для цього ми використовуємо класичну шкалу для клінічної діагностики ПТСР. Причому, колеги, дивіться, ми ж з вами звикли до того, що є така діагностика описова. Але якраз посттравматичний стресовий розлад – це перший, найбільш такий розроблений розлад, при якому використовується саме діагностична шкала. Тобто йдеться про категоріально-деменціальний підхід. Опис і конкретно, які є бали. Ця шкала 30 запитань, майже годину треба працювати, щоб докладно заповнити цю шкалу. І я дуже тішусь з тим, що саме наша кафедра переводила цю шкалу, адаптувала її в Україні за дозволом, наданим Національним центром по ПТСР Сполучених Штатів Америки. І якраз згідно з нашими даними, показники надійності і валідності були схожі з такими, які були отримані на американській популяції. Отже, перше нам треба зрозуміти, чи була ця жінка дійсно в психотравмі. Тому що до психотравми відносяться там переживання, свідок, знання, що травматична подія була, або, як уже Олег Созонтович казав, що вже потім прибирати наслідки травматизації. І ми з вами маємо оцінити цей критерій А. Для цього ми задаємо пацієнтці, а взагалі, що трапилось в її житті? І вона починає говорити. Ви бачите на слайді, що вона говорила. Я звертаю вашу увагу, що вона говорила це з паузами, дуже неохоче. Зачитую. Довелось пережити. Тікали з дому під обстрілами. Машиною сусіда. Перепрошую, я скину дзвінок. Чоловік на нулі. Тобто він у неї в ТРО, ми пам'ятаємо. Зараз у госпіталі, добре, що живий. А та дорога й зараз перед очима. Машини потрощені, люди. Зверніть увагу, вона далі нічого не каже про людей. Просто пауза. Боже, як страшно жити. Моя нервова система просто зруйнована. Ні до чого руки не лежать. І от оцінюємо критерій цей А. Був власний досвід травматизації? Так. Була свідком? Так. Дізналась про те, що сталося, так вона це бачила. Бачила ці аверсивні неприємні деталі, так. Була загроза життю, так. Серйозної травми не було, сексуального насильства не було, але ми можемо сказати, що так, у неї виконується цей критерій А. Йдемо далі. Критерій Б – це наявність одного або більше наступних симптомів вторгнення, тобто хоча б один. Це вже, як Олег Созонтович говорив, спогади про травматичну подію або тривожні сни, а вона нам говорила про тривожні свої сни. До речі, у дітей це може бути все у вигляді гри.
І давайте подивимо, що ж нам говорить ця пацієнтка. Так, якісь неприємні сни. Вона нам описувала, що вона не дуже пам'ятає, але щось неприємне те, що вона просинається з тим серцебиттям. І вона відчуває дуже неприємні оці всі фізичні відчуття, коли прокинулась, і потім вже не засинає, хоча просинається рано. Ми бачимо, що це досить виражений дистрес. Це буває у неї, пам'ятаєте, щоранкове пробудження, значить, що на менше два рази на тиждень, тобто виражений дистрес, і ми оцінюємо, що саме цей симптом у неї є такі важкі, і помітно підвищені, ну, може, ще не екстремальні. Тобто є у нас критерій Б. Йдемо далі. Що ще в критерії Б є? Немає флешбеків, немає психологічного дистресу дуже великого, але є оці значні фізіологічні реакції. Вона ж нам казала про серцебиття, про відчуття задухи. Тобто ми можемо сказати, що навіть не один, а два симптоми з кластеру Б. Критерій С, йдеться про уникнення. Має бути два симптоми уникнення, або уникнення спогадів, думок, почуттів, або уникнення місць, людей, бесід, заходів, об'єктів і ситуацій. Що у нашої пацієнтки? Вона дійсно підтверджує, що вона намагається якби не думати про те, що сталося, причому вона уникає і спогадів про те, що було, і вона не хоче взагалі про це говорити, вона уникає бесід. Тобто ми бачимо, що це уникання, знову два симптоми чітко є, причому вираження у них десь помірне підпорогове. Наступний критерій – це є критерій Д. Це когнітивні емоційні зміни. Теж ми шукаємо мінімум два симптоми, чи є, чи нема. Нездатність згадати події, такі негативні очікування або переконання. І зразу бачимо знайому фразу «Моя нервова система повністю зруйнована», вона казала. І згадуємо, як вона з паузами розповідала на початках про подію. Тобто вона навіть згадати це не хотіла, не могла. Крім того, вона каже, що ні до чого руки не стоять, тобто у неї є критерій D5. І таким чином ми можемо сказати, що вона нам навела приклади. Ці приклади свідчать про дійсну присутність трьох різних симптомів з кластеру D. Тобто цей D2, який ми говорили, плюс до цього дисоціативна амнезія. Стійкі переконання, дисоціативна амнезія і ще ангедонія, нічого руки не стоять, немає задоволення від діяльності. Причому виразність цих симптомів від помірних до середніх, тому що вони займають десь 20-30% часу, ну, за результатами нашої бесіди з цією пацієнткою. Наступний критерій – це критерії Є, це зазначені зміни збудження і реактивності. Про що нам говорила пацієнтка? Вона говорила про те, що в неї є дратівливість і спалахи гніву, так? Аутодеструктивної поведінки не було. І вона ще говорила про те, що в неї порушений сон. Вона на цьому наголошувала. Ну, в подальшій бесіді ми ще трошки бачили оцю гіпертрофовану реакцію переляку, але на першій бесіді цього не було. В будь-якому разі ми чітко можемо побачити Е1 і Е6, тобто дратівливість і спалахи гніву і порушення сну. І виразні симптоми від помірної підпорогової до важкопомітної або підвищеної. Крім того, ці симптоми у пацієнтки виникли дійсно в зв'язку з травмою, цей критерій виконується, і їх тривалість вже більше місяця. Тобто тривалість всіх цих порушень, всіх критеріїв більше місяця. І нарешті останній критерій, критерій G, те, що ми поговорили з нею, як вона себе показала, нам дає можливість сказати, що у неї є як мінімум суб'єктивний дистрес, а також дещо є порушення в соціальному функціонуванні, тому що ні до чого руки не стоять, нічого не хочу робити. Далі ми за цією шкалою оцінюємо, а чи вона нам не бреше? Це вже суб'єктивна думка лікаря,
в процесі бесіди, і коли ви проводите одне, друге, п'яте, 15-те інтерв'ю, то ви вже бачите, чи є агравація, чи є симуляція, чи не є рентні установки, які примушують пацієнта говорити саме так, як того вимагає діагноз посттравматичного стресового розладу. Ну, нашої жінки цього нічого не було, тому ми говоримо, що це ноль, тобто немає підстави підозрювати невалідні, тобто брехливі відповіді. А наступне, це ми оцінюємо загальну тяжкість симптомів. Ми пам'ятаємо, то, що вони були різної ступені тяжкості, тому ми десь між 1 і 2 оцінюємо, тобто від помірної до середньої ступені тяжкості симптомів, про які вона говорила. Якби ми нашу пацієнтку оцінювали не перший раз на діагностиці ПТСР, а дивились другий або третій раз, тобто порівнювали, скажімо, шкалу, яку ми проводили місяць тому і зараз, то ми б ще дивились на загальні зміни стану і відмічали, чи є, чи нема покращення. При первинній діагностиці ми цю 28-й пункт не заповнюємо. І нарешті дивимось на два останніх пункти. Це деперсоналізація і дереалізація. Чи є, чи немає. В самому такому формулі діагностики ПТСР немає деперсоналізації, дереалізації, але нам можемо визначити окремо тип розладу. Отже, деперсоналізація – це коли пацієнт вам каже, ой, да я ніби як у сні, якось і час сповільнений, і якось я тіло своє не сприймаю, воно як окремо від мене, як муха на стелі. Або дереалізація, коли ну, світ змінився, він якийсь нереальний, він якийсь викривлений, віддалений. У нашої пацієнтки цього не було, тому це не дисоціативний підтип, але у нас виконується критерій актів травматичної події, виконується оця формула, хоча б один симптом вторгнення, хоча б два симптоми уникнення, хоча б два симптоми порушення емоцій когніції, ми з вами бачили навіть три, два симптоми гіперактивації, тривалість більше місяця, наявність дистресу, тобто дійсно у цієї жінки є діагноз посттравматичного стресового розладу, хоча на початках ми бачили, що це звичайна тривожна жіночка, яка прийшла до лікаря-терапевта з якимось болем. Так от, давайте подивимось, як би виглядала пацієнтка, якби в неї був дисоціативний підтип. Вона була емоційно відсторонена, вона була з таким емоційним онімінням, з деперсоналізацією, дереалізацією. Це тоді буває, коли підвищена активність вентромедіальної, префронтальної, передньої поясної кори, і коли кора гальмує лімбічну систему. Але у нашої пацієнтки інший тип, звичайний, який дуже часто зустрічається, з недостатньою модуляцією, тобто із зменшеним префронтальним гальмуванням лімбічних областей, тому у неї така збільшена емоційна вегетативна відповідь, яку ми з вами і бачили по її реагуванню. І додатково ще можна сказати, що, ну це вже додатково ми говорили з цією пацієнткою, вона говорила про деякі епізоди переїдання, які ми можемо зв'язати з порушеннями поведінки. Ну вона завжди казала, що вона заїдає стрес, тобто це її класична реакція, і тут вона теж проявилася. Коморбідність дуже висока у нашої пацієнтки, такої коморбідності ми не побачили, тому що окремо якихось розладів, пов'язаних з болю, не було, і окремого діагнозу тривожного або депресивного розладу у неї теж не було. Як ми лікуємо пацієнтів? А вже ж треба дати всім вичерпну інформацію щодо можливих методів лікування, ефективності і безпеки. І не забувайте, що ми отримуємо інформовану згоду на обстеження, на лікування, і всі рішення приймаємо разом з пацієнтом. За необхідності робимо регулярний моніторинг коморбідних станів, Олег Созонтович нам сказав, яка висока коморбідність у ПТСР. І, а вже ж терапія першої лінії – це психологічні інтервенції, а медикаменти трошки позаду. Але починаємо завжди з психоосвіти. Щодо психотерапії,
вона дійсно є терапією першої лінії, причому вона має бути високоспеціалізована. Взагалі всі психологічні втручання, вони якби діляться на низької і високої інтенсивності. Але низької інтенсивності – це більше психологічна підтримка в ПТСР. Вона допомагає, але не є вичерпною. Якщо тільки є можливість, то потрібно направляти пацієнта на спеціалізовану психотерапію, яка вже ж є дієвою при ПТСР. Не можу не сказати про розробку, до якої вже, до провадження якої в Україні дотична наша кафедра. Це так звана когнітивна терапевтична вакцина. Не дивуйтеся, але це 25 хвилин комп'ютерної гри Тетріс. До речі, ми рекомендували це нашій пацієнтці. Ну, не тільки Тетріс, або яка інша комп'ютерна гра, де є такі візуально-просторові завдання і обмежений час, тобто вся увага переключається саме на цю гру, і що тоді відбувається? Тоді не консолідується оця травматична пам'ять. Причому спочатку ця вакцина була розроблена для профілактики ПТСР, а потім є дані, які підтверджують, що вона добре працює і вже всередині терапії ПТСР. Тим більше, що вона не потребує якихось додаткових людей або додаткових якихось там, ну, інших умов. Саме тому ми рекомендували це нашій пацієнтці. А тим більше, що всі ці спеціалізовані методи психотерапії, тривала експозиційна терапія, терапія когнітивної обробки, наративна експозиційна терапія, а також десенсибілізація та повторна обробка руху в очей, вона не захотіла взагалі йти на психотерапію, тобто ми вже дали те, на що вона погодилась. Ну і враховуючи на те, що психотерапевтичне лікування для неї виявилось дуже обмеженим, лише ота когнітивна вакцина, то ми переходимо до фармакотерапії. Зразу звертаю вашу увагу, що ми хочемо лікувати всі симптоми. Нашою ціллю є зменшення нав'язливості і уникнення жахів і все інше, але наша медикаментозна терапія насправді при ПТСР, вона найкраще зменшує відчуття загрози і вади настрою, тобто працює на тривогу, на депресію, може на тривожливість і гнів, але вона набагато менше ефективна щодо симптомів повторного переживання, емоційного занурення, уникаючої поведінки, що є сутністю ПТСР. На це якраз впливає тільки психотерапевтичне втручання або переважно психотерапевтичне втручання, але ефективність терапії залежить від індивідуальних відмінностей пацієнтів. Отже, в лікуванні прототипом наших була настанова NICE, але вона вже оновилася після того, як був випущений наш протокол. От є настанова NICE 18-го року і є настанова австралійська вже 20-го року. Що нам дають ці настанови і що ми можемо призначати нашій пацієнтці? І в цій настанові, і в іншій настанові, в багатьох інших, які я не наводила. Чому? Тому що весь світ працює, як то кажуть, в одному інформаційному полі, і основні напрямки терапії є однаковими. Ми обговорюємо з пацієнтом побічні ефекти, потенційні взаємодії. Взагалі починаємо лікування після того, як все проговорили і отримали згоду, з селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. А причому, якщо людина вже приймає психотропні препарати, то це лікування або треба відкоригувати, або взагалі припинити, ну, відповідно до того, що ми будемо призначати далі. Першою лінією терапії за цими настановами є препарат флуоксетин. Він стартує з 20 мг, можна піднімати до 60. Другий препарат – це пароксетин. Знову ж від 20 до 60 можна піднімати. І сертралін від 50 до 200 мг за настановою NICE і 250 за настановою, навпаки, австралійська дає 200, а NICE дає 250 мг. Може, якщо, до речі, лікуємо довго, десь до року, але все-таки відстежуємо першу, якби, зміну стану десь через 2 тижні. 2 тижні, 4 тижні, 6 тижнів. Якщо переноситься СОЗи недобре або є клінічно значущі симптоми, а ми ж пам'ятаємо, що вони мають титруватися потихеньку вверх, а потім, коли відміняємо, потихеньку вниз,
то ми думаємо взагалі, що треба робити. Дивіться, якщо не є сильно висока тривога, ми вибираємо флоксетин. Якщо хочемо послаблення стільцю, особливо сертралін, ну і коли призначаємо пароксетин, то тут дійсно треба відстежувати, як потім будемо відміняти цей препарат. Другою лінією терапії, якщо ці перші три не спрацювали, можуть бути інші селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну або подвійні антидепресанти. Ну от навіть говорить розглянути венлафаксин. Це подвійний антидепресант, це та ж група, до якої відноситься і Сімбія, до речі. Це вже вважається другою лінією терапії. Але та ж настанова НАЙС говорить нам, що вибір препарату має бути з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта, тобто чим лікувався і наскільки це допомагало. І третьою лінією терапії за НАЙС є зміна цих антидепресантів між собою, а, наприклад, уже австралійська настанова дає дещо інше. Ну, дивіться, у нас була тактика лікаря. Оцей пригабалін дарниця і сімбіадулоксетин. Що робимо? На мою думку, в даному випадку ми можемо лишити дулоксетин, тому що він є подвійним антидепресантом. Це буде оф-лейбл призначення по відношенню до тих настанов, але свою роботу подвійного антидепресанта він буде виконувати. Єдине, що б я зробила, це звищила дозу дулоксетина з 30 мг як мінімум до 60, а за необхідністю до 90, а може і 120. В будь-якому разі, колеги, 30 мг – це не працююча доза. Тому якщо ви хочете хоч будь-який ефект отримати від Сімбії, будь ласка, це має бути не менше, аніж 60. Чи лишила б я пригабалін? Якби це був лише тривожний розлад, і я розглядала б це як тривожний розлад, так би лишила. Але в даному випадку я спробувала б його замінити на якийсь препарат, який більше впливає, скажімо, на оті нічні жахи, які є у пацієнтки, і вибрала дещо іншого. З чого вибрала? Може б це був навіть квітіапін, який є в цих обох настановах, може б це був тразодон і міртазапін, але б я зупинилася все-таки на квітіапіні, причому квітіапін мав би бути в тій дозі, в якій, перепрошую, піднімусь сюди, щось у мене проскочив слайд, одну хвилинку, ага, так. Так, значить, ще один варіант при нічних жахах, які ми бачимо в настанові НАЙС, і до сьогодні Олег Сузонтович казав, що в роботі 6-го року казали, чи брати його в настанову, чи ні, ну НАЙС 18-го року вже взяв, це празузин, отой саме терапевтичний ваш препарат. Але все-таки в Україні, я думаю, в інших країнах він не дуже переживається. Чому? Тому що є ризик серйозної гіпотензії. Першу дозу і другу дозу треба приймати сидячи на ліжку безпосередньо перед тим, як лягти. Треба дотримуватись рівня дегратації. І взагалі перші дві ночі, навіть якщо йдеш в туалет, то треба спускати воду в унітазі сидячи, а не стоячи. Є схема прийому празозину. І знаєте, зразу у терапевтів виникає запитання, слухайте, а може не празозин, може доксазозин, вони ж рідні брати? Відповідаю зразу. Доксазозин дійсно, це менші ризики, це подовжена дія, але він має обмежену доказову базу, він відсутній в настановах. Є окремі публікації, де він в дозі від 1 аж до 16 мг. І зараз, я знаю, проводиться рандомізоване клінічне дослідження якраз щодо безсонні жахів при ПТСР, так що дочекаємось, коли він прийде вже в настанові. В третій лінії терапії ми бачимо той самий квітіапін, який ми вже сказали, може призначатися для безсоння, а також взагалі він може бути монотерапією посттравматичного стресового розладу, якщо ми не вдоволені або сіозами, або подвійними антидепресантами, тобто до тієї ж Сімбії ми можемо додати квітіапін, як я вже вам і казала. Тобто пригабалін зараз ми відмінили, квітіапін додали, Сімбію лишили в дозі вже як мінімум 60 мг.
лікуємо. Якщо у нас буде недостатня ефективність, то ми будемо якраз і брати теж ту комбінацію, про яку ми щойно проговорили. У нас буде іти антидепресант в поєднанні з атиповими антипсихотиками. Єдине, що ми будемо підвищувати дозу Сімбі далі до 90 і до 120 міліграмів, і доза квіціапіна теж може підвищуватись, причому вона може підвищуватись аж до 400 міліграмів. Крім квіціапіна, в лікуванні може використовуватись, наприклад, той же ріспіридон, знову, який дуже повільно титрується, але можна піднімати аж до 4 мг в день. І якщо в цілому говорити, яка ж є тактика, то даємо первинне лікування, нехай як у нашої пацієнтки, дулоксетин плюс квіціапін. Якщо не спрацює, будемо шукати серед інших антидепресантів, серед інших антипсихотиків. Знову, по симптоматиці можемо додавати топірамат, вальпроєву кислоту, ламотріджин. Звертаю на вашу увагу, той же прегабалін або буспірон і тразодон, але обов'язково розглядаємо потенціал для проведення нормальної психотерапії і психокорекції. Єдине хочу зауважити, а будь ласка, не використовуйте бензодіазепіни. Вони не працюють ані для профілактики ПТСР, тому що вони затримують переробку травмівної події, вони консолідують травматичну пам'ять, ані для лікування, знову ж з тих самих причин. І наприкінець хочу показати вам сучасні дослідження. Хочу показати дослідження щодо впливу аугментації прегабаліну на лікування пацієнтів з хронічним ПТСР. Як дослідження 2014 року нам говорить, що прегабалін ефективно зменшує виразність симптомів ПТСР, але ж він не впливає на депресію, на покращення якості життя також менше. І ще одне дослідження щодо пацієнтів, знову ж таки, з ПТСР, йдеться про те, що наявний ПТСР може посилити розвиток розладу, пов'язаного з вживанням прегабаліну у осіб, схильних до формування залежності. Якраз було таке питання в чаті, що робити, я нарколог, я часто зустрічаюсь. Ви знаєте прекрасно, що якщо людина вже сформувала залежність від алкоголю або від опіатів, то дійсно вона полегшено буде формувати залежність від прегабаліну, хоча навпаки – ми можемо використовувати прегабалін, щоб все-таки якби відвести пацієнта від цих залежностей. В будь-якому разі треба тут бути дуже обережним з тим з прегабаліном у ПТСР. Ще одне дослідження вже 22-го року нам нагадує про активність при посттравматичному стресовому розладі таких препаратів, які ми сьогодні навіть не обговорювали, яких навіть немає в настанові, як амітріпцилін, іміпрамін і квітіапін був в настановах, і також про ріспіридон, іміпрамін і топірамат. Чому ми знову вертаємось до 30-лічних препаратів? Справа в тому, що ефективність загальна терапії ПТСР на сьогоднішній день не задовольняє нас, тому що нормальну психотерапію, на жаль, ми ще мало запроваджуємо, це є проблема не тільки в нашій країні, і нам потрібно її вирішувати, але все-таки тільки на медикаменти ми не можемо як-то брати більшу частину. Медикаменти – це десь 20%, 80%. 50% це все-таки має бути психотерапія. А взагалі, коли ми лікуємо пацієнта з ПТСР, то треба говорити про посттравматичне зростання. Тому що спільним фокусом має бути такі функціональні психосоціальні результати, якість життя пацієнта, а не просто посимптомно зменшення клініки його патологічного стану. Першою, а вже ж є психологічна просвіта. Далі це встановлення елементарної безпеки і поступове відродження базової довіри. Це те, що говорив Олег Сазонтович, не треба розпитувати. На цій фазі опрацювання травмівного досвіду є несприятливим.
Тому що ми тільки можемо погіршити стан людини. І вже після того є наступна фаза – поступове відтворення і опрацювання травмного досвіду. Це найбільш довгий і найбільш тяжкий варіант. Отут працює спеціалізована психотерапія. А вже остання фаза присвячена реконструкції, реінтеграції, відділенню від психотерапевта і включенню людини в суспільне життя і планування нового життя. Тобто, стосунки, життєва філософія і погляд на себе – це такі виміри посттравматичного зростання. Звертаю вашу увагу, що це зростання ми хочемо, але не обов'язково, що воно станеться. Ми не можемо нашим пацієнтам призначати зростання. Ми не маємо їх змушувати, що вони зобов'язані нам зростати. Просто ми приглядаємо. Сьогодні вона не стала готувати обід і не пішла там щось купити. А завтра вона це зробила. Це маленький крок до зростання. І ми це підтримуємо і допомагаємо їй зробити ще наступний крок. Взагалі, наше з вами завдання – дійсно підтримувати популяції в хорошому здоров'ї і зменшувати паніку, поки вщухне буря. Дякую вам за увагу. Так, я розумію, що в нас наступає час запитань-відповідей, але я вже попереджав, що ви ще на один захід йдете. Тому я бачу чат, я його проглядаю. Більше того, ви вже на одне питання почали відповідати. Я лише роблю невеличку ремарку, що було окреме дослідження про формування залежності. Французьке дослідження, величезне дослідження, великої кількості матеріалів. Навіть можна сказати, що воно метааналітичне, воно досліджувало дослідження. І було показано, що доволі часто прегабалін використовується тими, хто має уже адикцію в комбінації. І тут, скоріше, не ейфорічний ефект, класичний препарат наркотичного спектру – це досягнення ейфорічного ефекту, як переборення абстиненції. І відміна препарату створює ілюзію, що пацієнт залежний від прегабаліну. Хоча він був залежним там від опіатів, від кофеїну, від ще якихось речей. Іншими словами, на сьогоднішній день ці тези достатньо сумнівні, що прегабаліном можна досягнути чисто на початках стандартні терапевтичні дозі, тому що ви знаєте, що можна отруїти навіть вітаміном, будь-яким вітаміном, стандартні терапевтичні дозі, що можна досягнути його ейфоризуючий ефект і тим самим сформувати адикцію. Так, але в вашій другій частині відповіді запитання звучало, чи переходите на антидепресанти. 100%, причому конкретно подвійної дії. От в даному випадку Дарниця просто вручає вам препарат, тому що там буде больовий, скоріше, симптом або вегетативний симптом. Тому відповіли на це запитання, і з вашого дозволу я починаю. Надіюсь, мене чути, да? Бо я вже боюся, чи в мене доходить звук. Доходить. Вас дуже добре чути, Олег. А, навіть дуже добре. Я постараюсь швидко відповідати, щоб дуже добре залишилося дуже добрим, а не зникло. Так, рухаємося. Олена запитує, пацієнти можуть алкоголізувати. Чи шукати в такому випадку залежність? Звичайно. Олена, обов'язково. Чому я їй показав оцю шкалу аудіт? От запам'ятали ці 4 букви. Аудіт. Зайдіть і шукайте. І пацієнт не просто будемо ігнорувати, що в нього сформувалася вже адикція, чи він рухається до неї інтенсивно. Можливо, там треба назначати той же селінкро, чи якісь іншу групу препаратів, чи тетурамоподібні, для того, щоб йому полегшити, а основне – підмінити транквілізуючий ефект алкоголю. Тому проведіть аудіт, подивіться, чи немає формування в нього залежності поряд з ПТСР. Пам'ятаєте, показував ПТСР коморбідно з іншими розладами? Генералізовано тривожним, депресивним розладом, психосоматичним, тут величезний аспект, кардіологія, гастроентерологія і так далі, в тому числі алкогольна залежність. Ще було питання десь наверху, таке болюче. А от, Олександра. Доброго дня, Олександр Антонович. Консультую військових з соматичною патологією. Є випадки, коли вони дізнаються про загибель друзів чи всього підрозділу, як надати допомогу в острому періоді ПТСР, бо вони в нас короткий час, не завжди є можливість консультація психіатра, на що звернути увагу, давати рекомендації при переводі виписці стаціонар. Дякую.
Суперактуальне питання – дефіцит часу і неможливість долучити окремих спеціалістів – медичних психологів і психіатрів. Я завжди говорю, в такій ситуації в ваших руках є єдиний хороший інструмент. Ні, два. Два хороших інструменти. Перший – психоосвіта. От оці, те, що я показував такими банерними, у вас точно є розлад, якщо у вас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бемц дали цей. Хай він подивиться, розуміючи, що йому завтра виписуватися, а лишився величезний пласт неопрацьований. Поговоріть з ним. Це психоосвіта. Це якраз є психоосвіта. Що, як правило, проявляється? Як проявляє це ПТСР через деякий час? Які можуть бути проблеми в сім'ї, тому що є ще такі, крім штуки, поранення фізичні, є душевні поранення, вони проявляються у вигляді. Та ж тема алкоголізації. Розпитайте, чи до цього він не пив. Тобто проведіть психоосвіту. Якщо є можливість роздрукувати оці коротесенькі буклетики, чим це може, як це проявляється і чим може далі проявлятися, ви формуєте другий важливий пункт в своєму дефіциті часу, коли він швидко зникне з вашого поля зору. Це те, що ви вручаєте йому, ну, ми називаємо це психотерапевтична дорожна карта. Ідея сама проста. Ви не встигнете, але ви йому вручите розуміння, куди він повинен звертатися. І ви кажете конкретно, скоріше всього, якщо ми зараз не будеш на це звертати увагу, ну, якщо вже перейшли на ти, то в тебе буде порушений сон. З цим порушеним сном не думай лікувати його ліками, чи питати, що дати і так далі. Іди до психолога, психотерапевта. Вони знають, що дали безпечно. Якщо в тебе буде, ти побачив, що ти зірвався на дитині, і в тебе появилася жалість, іди до психіатра. Не думай, що це просто дитина стала шкідлива, поки тебе не було. В тебе, скоріше, ознаки. Ви йому малюєте ознаки, до кого він повинен звернутися пізніше. Це є дорожна карта. І дуже важливий момент, звичайно, коли ви йому вручили інструмент самодіагностики. Друге, до кого звертатися? Ви самі написали, вкажіть в документах, що ви побачили ознаки. Ви, наприклад, провели, от сьогодні після нашої зустрічі, ви провели скринінг ПТСР. Скринінг ПТСР – це не значить, ну, по-перше, лікар-інтерніст не має права писати діагноз ПТСР в карту стаціонарного пацієнта, тому що це психіатричний діагноз. Ви не можете писати психіатричний діагноз. Ви можете писати лише синдром, тривожно-депресивний синдром. Агрипнічний синдром, ще якийсь синдром, але лише синдром. Але ви побачили ознаки ПТСР, взяли скринінг, 4 пункти, побачили там плюси, взяли скринінг ту шкалу, другу шкалу, все це доклеїли, поставили навіть під знаком питання ПТСР. Це не діагноз. Якщо ви ставите знак питання, це ще не діагноз, це гіпотеза. Або просто записали у виписку наступному лікарю на наступному етапі чи на рівні реабілітації, зверніть увагу, в нього є стресовий розлад, скоріш за все. І там уже спеціаліста буде більше часу знайдеться. Тобто три пункти. Це психоосвіта, psychoeducation. Друге, дорожна карта, до кого йому треба звертатися, якщо буде то чи інше. Третє – документація. Ви на це вказали. Відповів. Так, а пацієнти з ПТСР можуть... Олена питає. Пацієнти з ПТСР можуть алкоголізувати... А, я відповів про алкоголізацію, перепрошую. Ірина, яким діагностичними методиками ви віддаєте перевагу? Я згадував ICD-11, МКХ-11 і DSM-5. Ми даємо перевагу DSM-5, тому що ми ще займаємося клінічними дослідженнями, а там обов'язково DSM. DSM-5 більш деталізована. Можливо, вона трохи громоздка для вас. Пам'ятаєте, я там показував парціальний ПТСР і так далі, і так далі, і так далі. Тому все-таки мережа, ми виховані. Ну, ми працюємо в кластері з кластерами МКБ, МКХ-10. Ну, ми зараз переходимо на МКХ-11. Тому для вас МКХ-11. От там їх менше цих критеріїв, не настільки деталізовані. Для інтерністської мережі, щоб це побачити, розуміти, МКХ-11. І навіть не так діагностичні критерії, як скринінгові шкали. Тому що, повторю, ПТСР ви не маєте права виставити як діагноз в карту стаціонара. Але скринінгові шкали, отам було, для первинної мережі скринінг. Будь ласка, користуйтесь.
Так, так, так. Я листаю чат, тому вибачте, що роблю паузу. Дякую, дякую. А тут ще хтось навіть сказав доброго дня. Зайшов дуже добре. Доброго дня, да, знову дякую. Ні, це все дякую. Я вам дякую за ваше дякую. А так, без мене. О, ні, тут мене погладили, сказали, що я хороший. Це правда. Пішли далі. Напишіть, будь ласка, посилання на діагностичні тести. Я не знаю, як організовано наш вебінар, чи буде він в записі. Я не знаю цього. Тому що якщо він в записі, ви можете зробити стоп там, де я показував посил і QR-код. І в тому числі сайту мозок. Мозок, виходить. Там також був. Там можна пройти онлайн. Або зайдіть, знову перепрошую, самореклама, на мій YouTube-канал. YouTube-канал Олег Чабан. Підписуйтесь, я там постійно щось поновляю, і там багато презентацій, в тому числі з оцими всіма шкалами. Дякую, дякую. О, да, точно, є вже посил внизу, да, мозок, UA, дякую. Дійсно, це так. Це на депресію. Ну, там є і ПТСР, і тривога, і так далі. Просто полистати по самому сайту. Про ЗПАМи цікаве порівняння, воно так і є доступно, швидко і при прокращенні. Направду так. Ви знаєте, я інколи відносно ЗПАМів говорю таку парадоксальну річ. Я би їх заборонив тільки тому, що вони допомагають. Парадокс. Вони допомагають, але ну от ви не працюєте з ПТСР, ну і слава Богу. Ми тільки вручаємо вам скринінг, щоб ви побачили і вчасно допомогли. А ми з ними працюємо. І ми бачимо, коли вони лікують інші проблеми за допомогою ЗПАМ. А потім ми працюємо з їхньою травматичною пам'яттю. Це якби ключовий момент посттравматичного стресового переживання. Травматична пам'ять, яка там не взрив, накриває його періодично майже кожного дня. І от працювати з травматичною пам'яттю, інактивувавши її, зменшивши або її ліквідувавши, після того, як він місяць їв навіть діда ЗПАМ вітчизняний, ну супер складно. Він дійсно, це, що сказала мудреними словами Олена Олександрівна, він консолідує травматичну пам'ять, він її капсулює, перекриває пластами. Добратися потім, чи через префронтальну кору, чи ззаду добирається через інші види пам'яті, через паралельну пам'ять, чи іншими методиками, зараз, щоб я вас не перевантажив, також науковими термінами. Дуже складно. Тому велике прохання. ЗПАМи не зникнуть з нашого життя, але це лише швидка допомога. Купірували вегетативний компонент тривоги, паніки. Все, забрали. Тут же переходимо на антидепресанти, які ми лікуємо, плюс психотерапія. Так, про прегабалін я сказав. Да, я в цьому варіанті сказав, переходьте на антидепресанти, щоб відівчити від інших препаратів. Так, так, дякую, дякую. Чи лікується ПТСР біженців, українців у Канаді і у кого? Ха! Відносно Канади, до мене десь тижнів два назад позвонив мій товариш, він працює лікарем у Канаді, давно вже працює, ще до війни виїхав, далеко, років 15 назад він виїхав, до якої війни. Він каже, що зараз в Канаді такі черги до психіатрів, і це не зв'язано з переселенцями, це не зв'язано з українцями. Просто світ став абсурдно божевільним. Всі переживають, всі в якихось тривогах, за дітей, за фінанси, за метеорити, за війни, за океан, за що тільки не переживають. Так багато тривожних розмов. Він каже, у нас в Канаді попасти до лікаря, психіатра, конкретно психіатра, це стояти чергами. Тому даю відповідь Юрію. Юрій, краще, якщо йде мова про українців, краще наладити зв'язок з нами в Україні, онлайн проводити терапію. В тому числі ми підказуємо, що можна, з якими препаратами працювати там, але основне лікування ПТСР – це психотерапія. І я це говорив, і професор Хаустова говорив. Психотерапія. Потім ми ще й долучаємо препарати для ефективності. Але опрацювати травматичну пам'ять, адаптувати його до життя, звичайно, це психотерапія. Тому варто все-таки працювати з нашими спеціалістами, тим більше є ментальні речі.
Українця повинен лікувати більш ефективно той, який є носієм його казок, історії життя, його особливостей, це психотерапія. Це вам підказка. Так, дякую, дякую. Канаду я сказав. Маю досвід використання, Олена, маю досвід використання, нейролептики пішли, ріспіридону. Діє в більшості випадків набагато краще при тривожних розладах. При тривожних розладах, особливо при ГТР, нейролептики не показані. Пам'ятаємо це, там іде когнітивне зниження. Там є. В них є багато плюсів, але є і, на превеликий жаль, багато мінусів. Самих менше мінусів сьогодні згадувався квітіапін. Тут так, то і сомнолентний ефект, і доказаний вплив на емоційний компонент. Ріспердал, на превеликий жаль, має коефіцієнт амінозіновий 1-0. Тобто він до хлорпромазину, старого нейролептика, практично підходить ідеально по потужності дії. Але маса тіла, цукор крові – це все ріспердал. Тому з ріспердалом, будь ласка, трошки осторожніше працюйте. Взагалі, чесно кажучи, я б не рекомендував з ним навіть працювати. Тим більше, коли ми говоримо про ПТСР, от там точно вже ні. Можливо, комусь допомога. Ви навіть рекомендуєте це. Ну, Олена, я з вами готовий провести дискусію, тому що у нас великий пласт, з ким ми працюємо, пацієнти, які препарати, більш того, ми дотичні до цих всіх протоколів вже. Чи можна перейти... Наталя, чи можна перейти ще прегабаліну? Наталя, дублюйте ще раз запитання, бо я не зовсім зрозумів, бо я читаю, чи можна перейти ще прегабаліну? Поки не відповідаю, напиши ще раз. Так, наступне. Прегабаліна визивають головокружіння, як діяти? Ну, по-перше, починаєте з маленьких доз. Ми пам'ятаємо, що 75 мг лише на ніч. Одразу говорю, не в день. Перша доза, перша капсула, яка не ділиться, приймається на ніч. Все. Коли пацієнт, потім ми починаємо нарощувати, збільшуючи нічну дозу. А потім починаємо збільшувати денну дозу. Тому коли ви починаєте оце титрування, дехто ковтає його одразу, там 75, а наступний день просить збільшити, тому що все окей, і ще тривога не зникла, ми збільшуємо 150 і так далі. Але інколи буває дійсно головокружіння. Головокружіння практично в половині препаратів описано. Тим більше, коли ми говоримо про антиконвульсант. А от якраз епілептоли його взагалі не використовують. Хороший препарат, який створювався для епілепсії, а пішов він в психіатрію і в неврологію. До речі, там звучало габапентіно. Габапентіно інший, близький по механізму дії, а ефект зовсім інший. І його підміняти ніяк не виходить. У мене навіть був парадокс в Сполучених Штатах. Пацієнтка в Сполучених Штатах, коли я їй призначив прегабалін, вона в Україні його приймала, переїхала туди. В дуже відому компанію, якою користуєтесь всі ви, тому що ви зараз за комп'ютерами, зараз не буду називати компанію, штатівська, там немає значення, божевільна, не божевільна, основне, що ти ефективний і креативний. Вона там працює до сьогоднішнього дня, але періодично зі мною зв'язується, ми регулюємо дозу, і коли в неї закінчувався препарат, я знову її проконсультував, кажу, ні, ще потрібно поприймати, сходіть до свого лікаря, хай він вам випише. Вона пішла до свого лікаря. Лікар сказав, що у вас в Україні суперлікарі лікують, діагностують, все правильно, глянц, молодець, так далі, виписав їй препарат. Через два тижні вона зі мною зв'язується, каже, стало значно гірше. Я не можу зрозуміти. Кажу, препарат виписали? Так, да, виписав, сказав, що ви правильно все попризначали, і він дублював просто ваше призначення. Ще через день каже, ну давайте, всяке буває, можливо, не та капсула, виробники інші, так далі. Ще через тиждень, каже, зовсім погано, втратила сон, страх довіз до панічних нападів і т.д. і т.п. Я починаю розбиратися і особливості її життя, і то, а потім добираюся до основи. Їй призначили габапентін. Ну, йолки ж твої палки, замість прегабаліну. Ну, так, да, близькі по ідеї, але габапентін і ГТР, і прегабалін, і ГТР – це небо і земля. І думаю, яка, ну що ж він вам виписав? Ну він сказав, що це те ж саме. Да. Добре, що він сказав, що в Україні хороші лікарі. Щось якось про штат, я тепер так не скажу. Так, поїхали далі. Да, поміняло на прегабалін, все стало на місце. Чи можна, так, чи можна перейти? Ага,
Наталя, чи можна перейти з прегабаліну на вольфрат? Тим більше вольфрат хрону. Пам-барам-барам-барам. Трошки інша річ. Да, ви називаєте групу антипсихотропних, групу антиконвульсантів. Ми назначаємо групу вольпратів, чи це депакін, чи інші препарати, тим більше варіантів хрона, звичайно, як препарати антиконвульсанти більш широкого спектру. Вони діють на емоційний компонент. Але вольпрати на тривогу не діють так, як діє прегабалін. От зовсім інший механізм. От там, де емоційні спалахи, де перепади настрою, то вверх, то вниз, то агресія, злість, то сльози, то прощення і так далі, от там йдуть вольпрати. А от тривога – прегабалін. Тому одне на друге, точно так же могли би сказати і про карбамазепін, і про парамат, і ламотриджин, ламіктал. Ні-ні-ні, в даному випадку вони не підмінять прегабалін. Психотерапія, в першу чергу, КПТ – ні. Якщо ми говоримо про ПТСР, там дві методики. Перша – це ТФКПТ, так звана травмфокусована когнітивно-поведінкова, а не просто когнітивно-поведінкова, тому, перепрошую, я сіпнувся без ТФ, вона має специфіку. І рівноцінно їй називається десенсибілізація переробки руху очей. От якщо вас цікавить дуже ця тема, кожного понеділка о 8 годині вечора ми проводимо вебінари, живі вебінари, безоплатні, з долученням будь-кого, 8 година вечора. А для цього, щоб знати, і якраз на наступний понеділок, ну, на найближчий понеділок, я буду читати презентацію десенсибілізації переробки рухочей. Лише одну методику психотерапевтичну. Ну, так захотіли наші, попросили наші колеги-психологи, психіатри, психотерапевти. Тому, якщо вас цікавить робота з травматичною пам'яттю при ПТСР, то якраз перша методика, з яка буде звучати, буде найближчий понеділок 8 години. Запитання, як туди попасти, зайдіть в Фейсбуці нашу кафедру. Кафедра медичної психології, психосоматичної медицини, психотерапії. Там на сторінці постійно обновлюється, що ми проводимо, в тому числі ссылка на ці вебінари по понеділках. От тоді да. Ще одна з методик – ТФКПТ. Тоді так. От дві перші, там ще є СІФА, СІБІТІ, все, пішли далі, бо я зараз перейду, заскочу зовсім інше не свою стезю. Так, дякую вам, що ви так дякуєте багато. Боже, скільки дякую. Ще раз дякую. Так, дякую. Навіть вже за відповідь дякую. Тестування буде після вебінару? Поняття немає. Поїхали далі. Порадьте, будь ласка, ефективні психотерапевтичні техніки лікування ПТСР. Відповідав, Ірин, що на я відповів на них. Навіть більше того, перший понеділок, найближчий понеділок, я буду розповідати детально про один з цих методик. Вона потребує акуратної роботи психолого-психотерапевтичної. Це не просто розмова. А якщо хочете щось, Ірин, дуже гарне питання, якщо хочете щось от на рівні маніпуляції психотерапевтичної з благим намірінням, тоді зайдіть на мій сайт, там є цілий цикл, більше 30 презентацій, коротесеньких презентацій, менше 3 хвилин кожна, яка так і називається «Психотерапія за 3 хвилини». От 100% ви там використаєте. Десяток точно використаєте не лише для пацієнтів з ПТСР, а для будь-яких пацієнтів. Немотивованих, злих, агресивних, з низькою самооцінкою, з фиркаючим. Заходьте, слухайте, читайте, підписуйтесь. Це ж опять саморекламою займемося. Так, можна писати гостру реакцію на себе? Ні, не можна. Олександра, не пишіть. Ви написали, я читаю голосом. Можна писати гостра реакція на стрес? Не пишіть. Взагалі, я розумію, що це не розлад, тому що прозвучало слово реакція. Але краще пишіть синдром. Все, що ви бачите, вкладайте в синдром. Синдром може бути тривожний синдром, тривожно-депресивний синдром, постресовий синдром, але закінчуйте слово синдром. От синдромокомплекс, хочете бути мудреними, пишіть феномен чи ще якийсь, але не пишіть і психіатричними термінологією, бо ви залазите тихенько не в свою стезю, і потім це може вистрілити проти пацієнта. Стигматизація називається. В нього ще й був психічний розлад. Хто буде розбиратися, хто коли поставить цей психічний розлад?
Так. Ріта, так, психосвіта, людина повинна розуміти. Так, вірно. Не відповідаю, ви написали ствердження, чи я погоджуюсь з вами. Так, який саме дієвий препарат для лікування ПТСР дітей та підлітків? Поділіться вашим досвідом. Олена, якщо говорити про препарати, ну, перш за все, повторюся, психотерапевтичні техніки, в тому числі для дітей, номер один. Ні, номер один – базальні функції. Дитина в безпеці, дитина нагодована, дитина, яка не чує стрільби, дитина, яка грається серед дітей і голосно сміється і не боїться нічого. Потім йдуть вже психологія, психотерапевтичні техніки, які ми згадували, і лише потім препарати. Якщо вибирати, і вона потребує лікування медичними препаратами, то, звичайно, вибір антидепресантами. Але їх дуже і дуже мало. Там вибір буквально три сучасних антидепресантів, які доведені для роботи з цими дітьми. Мій особистий досвід, те, що я призначав і до сих пір призначаю, це сертралін. Тому підчитайте те, що я сказав, це основний вибір. І якщо, звичайно, ми не поглажуємо якимись трав'яними рослинами, де нема ще ПТСР, тому що ви написали чітко ПТСР, психічний розлад. Не просто дитина є фобічний синдром, чи дитина тривожна, чи погано спить за рамками ПТСР. Там дійсно можна щось інше. А тут уже антидепресант, SSRI, мій вибір сертралін. Ви хочете чути мою думку, я назвав. Хоча міг би назвати інше. Бо не тільки сертралін, там ще двоє. Так, а запис буде, не знаю. А, запис буде, відповіли. Дякую. О, до речі, там ви можете зупинятися і більш детально читати. Так, знов дякують. Вже навіть мені особисто подякували. Дякую. Ірина, ви сказали, що психолог – це круто, і вони потребують. Я з вами абсолютно сильно. Ви навіть не уявляєте, скільки зараз нам потрібно буде. Вже зараз потрібно, а скільки потрібно буде після війни, коли розбиратися з усіма всіма стресовими, постресовими, з алкоголізацією і з ПТСР, на превеликий жаль. Хоча ще раз, оптимальна, оптимістична нота. Більшість пацієнтів, які пережили сильніший, дифузний, страшний дистрес, втрата рідних, спалення свого будинку, втрата всього, що тільки в них є, не формується в посттравматичний стресовий розлад. 10-20% тільки потім дадуть розлад. А 80% протягом півроку життя бере своє. Генетична програма «Дальше жити», стирати пам'ять і робити крок вперед, бере своє. От така в нас біологічна програма. Тому роботи в нас буде багато, з різними варіантами, але не хочу вас залякувати, що ой-ой-ой, скільки в нас буде ПТСР. ПТСР буде, бо статистика це вказує, ну, але вже не настільки. Так, дякую за анонс вебінару по АДМР. Ну, треба ж рекламувати нашу роботу, не тільки. Так, чи можна військовим залишати тривало преабилін, який портається на фронт? Олександра, ні, я би вам не рекомендував взагалі. От вдумайтеся, ви залишаєте людину військову на препараті, коли він повертається на фронт. На фронті взагалі не можна приймати нічого. Я вам зараз наведу один приклад, щоб вам було зрозуміло, він зовсім не військовий і зовсім не зв'язаний з війною. От є одна компанія, яка випускає препарат, щоб не було реклами ні препарату, ні компанії, яка випускає препарат для того, щоб бути в тонусі. Ну, не спати, грубо кажучи, бути ефективним, уважним і так далі, і так далі. Зрозуміло, для чого це робиться. Тому що це йде мова про людей, які працюють вночі. Оператори атомних електростанцій, водії нічних поїздів і так далі, і так далі. Є препарат, який випускається. І нам в клініку попадає пацієнт на експертизу. Він пілотом був. А що в нас по часу? Бо я можу зараз захопитися і почати вам розповідати багато чого. В мене ще є час чи ні? Ну, поки мені не відповіли, розповідаю. І відповідно, Дмитрий, в нас є час, да? Наталя, що в нас по часу? Олегу Сосентовичу, звісно, у нас час є, ми спокійно можемо продовжувати працювати. Я продовжую. Добре, дякую. Наталя, дякую.
Щоб вам було зрозуміло, чому я говорю і говорячи про хороші ефективні препарати, одночасно застерігаю. Ну от пам'ятаєте, я сказав, до нас поступає в клініку на повторну експертизу, тому що його списали пілота міжнародних рейсів приватної компанії. Він хоче далі працювати пілотом. В нього запідозрили депресію. Відповідно, з депресією, про якого пілота можна говорити в міжнародних рейсів, пасажирських рейсів. Його раз і списали. Він цим не погодився. Він поступає до нас на експертизу, ми його обстежуємо. Знаходимо інші речі. По-перше, ми не знаходимо в нього депресії. Ми знаходимо в нього просто елементарну втому від нічної роботи, нічні польоти. Просто елементарно, людина вигоріла. Це була ще не депресія, не депресивний розлад, неправильно сказати, не депресивний розлад. І я йому говорю, так слухайте, є ж препарат, який ви випиваєте, ви є ефективними вночі, в день ви маєте відтворити свій нічний сон 7-8 годин, і ви працюєте роками. Так люди працюють в всьому світі. Тобто препарат, який не викликає звикання, але перевертає день і ніч. І він мені відкриває Америку, яку я взагалі не знав. Про те, що у Франції в 2000-х роках була авіакатастрофа. Було доказано, що пілот перед цим вживав препарат в зв'язку з своїм ринітом. І так як це трапилося, була ця вся біда прив'язана конкретно до заторможеності його реакції в зв'язку з прийомом препарату, Міжнародна асоціація авіаліній авіаперевізників, в яку входять всі країни світу, всі, абсолютно всі, прийняли єдине рішення. Пілоти не мають права вживати ніяких препаратів, навіть від банального риніту, чи головної болі, чи ще чогось. Ніяким. І тому моя ідея про те, що вживаю препарат і ти ефективний, відпала. До речі, він так і літає. Він поїхав в Китай, там його прийняли, психічного розладу в нього немає, людина відпочила, все стало на свої місця. Я почав знавати, дійсно це так. До військових це відноситься точно. Вони не можуть приймати препарати, які в саме відповідальний момент можуть пригальмувати, знижити реакцію, викликати седацію і ще щось. Тому ця вся ситуація залишається на рівні лікування або етапу реабілітації. Туди вертається людина без препаратів. Якщо вони самі щось вживають, це вже зовсім інша історія. Я це також знаю. Я багато знаю всяких історій, але ще раз повторюю. Ви як лікар відповідальний. Фахівець, якого висить юридична відповідальність, а не тільки фахова відповідальність, не повинен призначати йому вдогонку на війну препарати. Вдогонку додому на реабілітацію може, починаючи психоосвіти, навіть препарати, які йому допомогли, безпечні. Але на війну ні в якому випадку. Так, Олексій Зонтович, можна... Так, це я відповів. Олександр, я вам відповів. Так. Знову ж таки, дякую. Олена написала, що я неуважний. Ні, це я так пожартував. Чи написала, не відповіли, чи шкала оцінювання однакові для дорослих і дітей? Ні, не однакові. Так як я сьогодні розмовляв про дорослих, я не торкався дітей, тому знайдіть для дітей, там є свої шкали. В нашому журналі, інтернет-журналі «Психосоматична медицина і загальна практика» також про ці шкали є. Можете туди зайти. Або шукайте в інтернеті. Забивайте ключові слова «ПТСР», «Діти», «Діагностика». Або, знову ж таки, Олена Олександрівна рекламувала, не рекламувала нашу третє видання «Психосоматична медицина. Дві крапки. Діагностичні шкали». Ми там доповнили, от там можна знайти. І, до речі, воно здається в вільному доступі в інтернеті. Подивіться. Так, знову дякую. НРС, головна боль у ребенка 6 лет, після дістресу, що робити? Працювати з ним обов'язково з психологом, Олег, це ви запитали, обов'язково тут потрібен психолог, тому що 6 років самий чутливий до регресивних форм.
енурез, заїкання, смоктання пальця, ритуальне розхитування вдаренням голови і відрижка, недавно мене уточняло саме це питання, найчастіше попадає на цей вік як регресивна форма психологічного стресу, психологічного захисту від пережитого стресу. А стресом вже працювати, я вже сказав, як. Психолог обов'язково, причому психолог, який працює з сім'єю, сімейна психотерапія, долучаючи, наприклад, маму як основний об'єкт терапії в тому числі, і з дитиною. З дитиною якими методами? Як правило, арт-терапія, ми працювали арт-терапія, тілесно орієнтована терапія, фізичні вправи. З препаратами чуть почекайте. Якщо не буде ефективно, тоді ми говоримо про якісь препарати. Але які саме, знову ж таки саме рекламую, мій YouTube-канал, бо там є одна велика презентація «Війна та психіка діти». Там є перерахунок препаратів і рослинних, і біологічних, і хімічних, які дозволені дітям. Знайдіть це там. Зараз просто за браком часу я не зможу це відповідати. Так. Ой, я до кінця добрався. По-моєму, все. Наталя, якщо я щось пропустив, ви ж також відстежуєте чат. Тоді озвучте, щоб я не був невічливим. Я дуже поважаю і люблю, коли колеги розмовляють зі мною, тому що я бачу людей, які дійсно реально працюють, за що я неймовірно вдячний, повірте, це дійсно так. Ми всі разом вчимося. Олеже Сазонтовичу, ви відповіли на всі питання, а зараз нічого не пропустили. Ну що, тоді все окей, тоді дякую. Тепер а ось з'явилось ще питання. Так, ще одне питання є. Є ще одне питання? Так. Олеже Сазонтовичу, чи може працювати рослинний препарат на основі бакопмен'є? Знаку бакопмен'є. Може працювати. Взагалі рослинні препарати працюють. Працюють, але ні одному гайдлайні чи клінічній настанові, якщо ми сьогодні говоримо про ПТСР, немає описаний жодний рослинний препарат. Абсолютно. Але якщо ми говоримо про якісь стресові розлади, не стресові, а стресові прояви, окремі симптоми, окрему тривожність, надмірну збудливість, то тут починається широченний пласт рослинних препаратів, до яких я точно так же ставлюся з повагою. Будь ласка, назначайте. Це робота з окремими симптомами, окремими феноменами. Коли ж ми говоримо про початкові розлади, які заходять значно далі, ну тут вже рослинні не працюють. Дякую. Дякую, дякую, Олегу Сазонтовичу. Це було круто і дуже цікаво. Я приєднуюсь до всіх учасників, які дійсно висловлюють вам щиру подяку за надзвичайно корисну і цікаву інформацію. Я також хочу подякувати всім нашим учасникам за таку активність і в чаті, і в присутності. В нас було майже 300 чоловік весь час. І хочу... Ой, ще запитання, Наталя, я вас перебиваю. Ще запитання, так. Тут що... нарцистичне запитання прозвучало. Олексій Дондович, Олександре, у вас є нові... видані оповідання. Оповідання. Ай, хорошо, згадала, чим я займався. До речі, це мене також спасало від стресів, яких я переживав за своїх пацієнтів. Ні, на жаль, я присів. Дайте мені зайти в мирний час, там я стільки вже напишу, як вирвуся в простори. Поки що я нічого не пишу. Дякую. Дякую, що ви згадали, що я ще й пишу оповідання. Наталя, перепрошую. Все гаразд, навпаки, я перепрошую, да, що не помітила питання. І ще раз подяка велика нашим сьогоднішнім спікерам Олегу Сазонтовичу, Олені Олександрівні. Ще раз дякую компанії «Дарниця» за підтримку такої важливої і надзвичайно актуальної теми в наш час. Хочу приєднатися до побажань всім міцного здоров'я, перш за все всім нам, тому що якщо ми будемо здорові, ми тоді зможемо допомогти тим, хто поряд з нами, нашим пацієнтам, нашим рідним і близьким. Тому тримаємось, всім бажаю здоров'я фізичного, психологічного, емоційного і разом рухаємось до нашої спільної перемоги. Приєднуюся, дякую. Дякуємо.
Дякую. До побачення, до нових зустрічей. До нових зустрічей. І дякую, компанії Дарниця, звичайно. Так, бережіть себе. І ще одну хвилинку, шановні учасники, попрошу вас, будь ласка, зверніть увагу, у вас зараз на екрані з'явилась форма зворотнього зв'язку. Будемо вам дуже вдячні, якщо ви ще одну хвилинку вашого часу нам приділите і зможете її заповнити, відповісти на декілька запитань, вони там функціональні, також є і творчі запитання. Будь ласка, нам буде дуже приємно. І буде дуже корисно, там є запитання, стосуються як і нашої технічної організації, так і тем, які сьогодні були. Будь ласка, залиште свої відгуки. До нових зустріч. Всім миру, добра і злагоди. До побачення. Дякую, дякую, Дмитре, дякую ще раз всім учасникам. Хочу ще раз наголосити, що запис вебінару буде по тому самому посиланню, на якому ви проходили реєстрацію. Тому за декілька днів ви зможете цей вебінар переглянути, повернутись до цієї теми. Ну, а ми надалі для вас будемо намагатись створювати разом з нашими партнерами, дійсно робити вебінари на ті теми, які для вас найбільш цікаві та актуальні. Тому від себе також прошу приділити хвилинку уваги в формі зворотнього зв'язку. Це допоможе нам робити заходи максимально цікавими для вас. Ще раз бережіть себе, все буде Україна. Форму посилання на лендінг я вам відправив. Будь ласка, перевіряйте запис на ньому. До побачення. Вітаємо! Ми з Дарниці. З перших годин війни ми тримаємо фармацевтичну оборону України. Ми робимо ліки. Сьогодні ліки такі ж важливі, як і зброя. Підтримуємо українців у найкритичніших ситуаціях у гарячих точках. Допомагаємо МОЗ, ЗСУ, госпіталям, волонтерським організаціям. Працюємо, щоб нація залишалася здоровою та сильною. Разом переможемо! Дарниця. На варті фармоборони України.